Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Вітаємо вас. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо вам за увагу та довіру. І протягом наступних ефірних годин на вас чекають тільки перевірена інформація та найкраща аналітика від наших експертів. Для початку поговоримо про те, як Україна переносить війну на територію Російської Федерації і що за добрі дрони змушують росіян панікувати. А головне, чи здатна Україна цей успіх примножити? Про все це йтиметься далі. Тож починаємо з українського технологічного надбання. Україна збільшила виробництво дронів та їхню дальність до 1300 кілометрів, розповів Володимир Зеленський, журналістці видання Philadelphia Inquirer. Та безпілотники не можуть замінити ракети, бо несуть менше вибухівки, їх легше збити. Можливо, ці недоліки скоро компенсуються ракетною програмою, яку Україна теж розвиває. Ми повинні зрозуміти, що це дрон, і його потужність набагато менша, ніж ракети. Бо у росіян також є шахеди, і ми навчилися їх збивати, і більшість їх ми збиваємо. І не витрачаємо вже сьогодні ракети проти дронів. Ми навчились, як з цим боротися. І так само і росіяни. Вони сьогодні страждають від наших дронових атак, але вони все одно вчаться. Про це та інше ми продовжимо із Іваном Тимочком, військовослужбовцем, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Він сьогодні з нами у студії. Дякуємо вам, що ви завітали. Отже, Україна зараз запускає серійно виробництво дронів, які здатні летіти навіть на 1000 кілометрів і більше. Це тепер означає, що по Росії що, буде прилітати масово і ще більш регулярно? Важливо, перше, напевне, простежити момент розвитку безпілотних літальних апаратів, наскільки вони змінилися, чи адаптувалися, чи навіть вплинули пізніше на перебіг подій на лінії фронту спочатку. Бо всі ми пригадуємо, що починалося навіть широкомасштабне вторгнення ворога, коли дуже рідко використовувались безпілотники і в основній масі це були розвідувальні, ну, ударними могли бути всім відомі байрактари, але це оперативно-тактичного рівня, і масованість їх не була настільки велика, щоб могла вплинути серйозно на перебіг поля бою або принаймні зміни тактики, стратегії у веденні війни. Станом на сьогодні ми вже бачимо, що навіть в Збройних силах України вже створений окремий рід військ. Окремий рід військ – це означає безпілотних систем. Це, по суті, означає, що є ціла гілка або ціла мережа безпілотних літальних апаратів, які працюють у всіх стихіях – на землі, в повітрі і у морі. І це дуже, насправді, важливо, бо під такий масштабний розвиток безпілотних літальних систем – насправді, вже не може індивідуально працювати якісь програми або особистий професіоналізм окремо взятих людей. Це вже мають бути програми, це вже навчальні програми, це вже високотехнологічне обладнання, на якому готують, навчають фахівців. І після цього ми можемо вже говорити, що коли створюється така критична маса фахівців, літальних апаратів, які виконують там оперативно-тактичного рівня задачі, для того, щоб їх використовувати на стратегічному рівні. Бо, по суті, дальність літака на 1500 кілометрів безпілотного, чи навіть на 1000, це вже великі відстані, це вже стратегічні відстані. А якщо враховувати, що безпілотники, власне, в Україні, ціла система, ціла мережа їх з'явилася, і більшість з них – це наші унікальні розробки. Це теж, на що нам важливо акцентувати, бо ударних дальних безпілотників насправді Росія не має. Те, що вони там перепідписують шахеди як герань, ну, це не означає, що це їхні технології. Тобто ми зараз бачимо, що Росія, яка ставила акцент на дуже дороговартісну компоновку, саме ракети, зараз сама не спроможна їх випускати в масштабах, але намагається зробити їм альтернативу безпілотники, як правило, закупляючи своїх там партнерів-союзників, тоді, коли ми маємо
можливість використовувати напрацювання наших союзників, це вже й на рівні використання певної роботи в плані з штучним інтелектом і в плані прикриття цих безпілотників, які прилітають на ворожу територію в тисячу і далі кілометрів і можуть її знищувати. Бо весь політ, насправді, такого безпілотного літального апарата, він супроводжується операторами, розвідкою, по силі можливості системами протиповітряної оборони наших. Для них відкриваються повітряні шляхи, принаймні на нашій території, як ми контролюємо. Тобто це величезний процес, який знаходиться за межами, скажімо, суспільного огляду чи суспільної оцінки, але це свідчить про фаховість і про професіоналізм. Ми вже скажімо, десь, напевно, більше року вже було заявлено, насправді, що Україна випускала прототипи безпілотників, які можуть летіти тисячу і більше кілометрів. Ми всі пригадуємо з вами і про «Бобра», ми можемо зараз так сходу і «Арбуз» ці згадати. І ми можемо зараз... Ну, цей дрон «Лютий» найчастіше звучить в ЗМІ. Ми розуміємо, що це літакоподібний дрон. Він такий доволі великий. Тобто ми розуміємо, що особливістю цього БПЛА, мабуть, є те, що він може летіти далеко, його можна добряче заправити, але так само його і легше збити, правильно? Тому що він такий доволі масивний. Це, знову ж, варто розуміти, що під кожне завдання є декілька безпілотних літальних апаратів на конкретні завдання, які мають там дальні слідування тисячу і ще і більше кілометрів. Є літаки, є безпілотники, які, скажімо, є як безпілотник камікадзе, є безпілотники, які є носієм вантажу. Буквально декілька днів тому, так знаєте, по контексті я згадав, що ви сказали, росіяни підняли шалений фурор, бо у глибині десь 500 кілометрів на території Росії вони збили невідомий безпілотник, як вони говорять, який, по суті, зроблений по технології стелс. Тобто, це зрозуміло, що вони такі акцентують, що це український. Але ж їм доводиться викручуватись. Вони ж не можуть, я маю на увазі росіяни, вони ж не можуть зізнатися в тому, що так, це ми, це наша дірява протиповітряна оборона пропускає ці безпілотники на 1500 кілометрів. Їм доводиться брехати про те, що ці безпілотники нібито запускаються диверсантами вже з території Росії. Тут теж, знаєте, дуже цікавий момент. Одне, коли ПВО пропускає, інше, коли відбувається пошук винуватого і коли можна назначити винним когось іншого. І третій момент, варто розуміти, що в цей час війни, насправді, українська розвідка досягла достатньо серйозних можливостей. І навіть якщо росіяни заявляють, що нашим розвідникам чи нашій агентурній мережі вдається наносити удари з їхньої території по їхніх об'єктах застосування їхніми нашими безпілотними апаратами, якщо достойний керівник ФСБ, він би вже мав застрілитися їхній. Це як мінімум. Наприклад, торішні удари, які ми бачили по самому Кремлю, ці дрони були дуже дрібними, аби летіти з території України. Очевидно, що вони були десь запущені симпатиками України з території Росії. Можливі варіанти, що безпілотник дальнього слідування, те, що я кажу, був просто носієм, і на підльоті до конкретної цілі просто зробив додатковий пуск. Про саму еволюцію хочу ще зазначити. Як ви оцінюєте, от еволюція від того, як Україна перейшла від застосування байрактарів, котрі знищували на початку повномасштабного російського вторгнення російські колони, до тих самих бобрів або до дронів літакового типу? Це швидка еволюція чи не швидка? І значна чи незначна? Як оцінити цей перехід? Знову ж, в технічному плані це взагалі надзвичайно швидка еволюція розвитку зброї. З іншої сторони, також варто розуміти, що наші технології, які є в своїй суті в рази, власне, безпілотники, дешевші, аніж американські чи навіть європейські аналоги, але під ті задачі, які є зараз, абсолютно справляються своїм завданням. І чому важлива їхня дешевизна?
тому що противник завжди намагається знайти контрміри, і дороговартісних апаратів, якщо навіть запустити серійне виробництво, на певному етапі вони можуть втратити свій коефіцієнт корисної дії, тому що їх будуть збивати, їх будуть вираховувати реби. Ну, коли... це логічно абсолютно, так. Що така операція, вона може навіть не бути успішною з першого разу, потрібно запустити якомога більше, щоб вразити якомога більше цілі. Важливо, технологія завжди вважається цінною, якщо вона є максимально дешевою і ефективною. Так, нам якраз вдалося зробити це. Ми навіть і дотепер користувалися безпілотними апаратами, мали можливість користуватися і наших європейських союзників. Так, вони високотехнологічні, так, вони потребують серйозного обслуговування, і вони є ефективними, але в питанні масовості, а все-таки сучасна війна вимагає масованих ударів, при появі певної номенклатури озброєння масово застосовувати з максимальним ефектом, бо контрміри дуже швидко намагаються з'ясувати, винайти і діяти. Ну, крім цього, знову ж, наприклад, у нас, якщо ми говоримо по Збройних силах, ну, якщо в сухопутці, бо це мені десь найближче, так, зараз є створені взагалі рекрутингові центри окремо по набору операторів, власне, безпілотні системи. Тобто це на рівні цілого командування робота, відбір відбувається. Звичайно, що навчальні центри це знаходяться у певному режимі таємності. Але з цим пов'язано, що в нас не те, що масово йде випуск безпілотників. В нас відбувається аналіз, і паралельно відносно тих досвіду випускаються нові прототипи, і кожен нове покоління операторів безпілотників, які приходять, вони працюють як із цими, вчаться працювати з уже конкретними напрацюваннями, так і з прототипами. І це насправді нам дає можливість, як ми з вами знову ж всі спостерігаємо, не дає ворогу вибудувати якусь цілісну концепцію протидії цьому. Дуже болюче росіяни сприймають навіть не стільки удари по військових об'єктах, і російська економіка як удари по їхніх нафтопереробних. Якраз давайте про це зараз і продовжимо, поговоримо трішечки більше і детальніше про ефективність, адже півтора тижні тому Служба безпеки України залишила окупантів у Ростовській області без дизельного пального та бензину. Атакувала ударними дронами нафтобази Азовська та Азовнафтопродукт, які нараховують 22 резервуари з пальним. Особливо гучно було в районі залізничної станції та біля порту, де розташовані паливні термінали. А трохи раніше безпілотники української розвідки вдарили по об'єктах в трьох областях – Білгородській, Воронезькій та Липецькій. Пошкоджень зазнали Новолипецький металургійний комбінат і тракторний завод, які використовуються з військовими цілями. За весну і початок літа було вже кілька десятків атак українських дронів. Вони дістали навіть до Тамбовської області, а туди від кордону з Україною 500 кілометрів. Пане Іван, як ви думаєте, яке значення мають ось такі удари? Як вони впливають на ситуацію безпосередньо в моменті на полі бою і в майбутньому в перспективі? Поле бою напряму завжди залежне від тилів. Це аксіома, яку важко взагалі відмовити. І якщо враховувати, що безпілотний літальний апарат там вартістю нехай декілька десятків тисяч доларів чи навіть сотень вражає нафтопереробну станцію або виводить з ладу, скажімо, якийсь агрегатний вузол, це означає, що ця нафтопереробна станція не відвантажить мільйони тонн, в прямому розумінні слова, вже готових нафтопродуктів. Бо ми не наносимо удари по нафтопереробних, нафтових вишках, це неефективно. Це сировина, а все-таки варто знищувати готові продукти, які вкладалися гроші, його каталізація, і те, що затребувано на експорті за кордон. Отже, ми маємо перший ефект – це знищення бюджетоутворюючих галузей. Другий, насправді, теж дуже важливий – це психологічний ефект, відчуття працівників на цих об'єктах, відчуття незахищеності. Це відчуття, що війна, вона переноситься, що ми маємо війну не тільки на території України, а що вона, власне, стосується і території Російської Федерації. Вона стосується їхніх холодильників, що важливо, бо завжди до цього часу, як говорилося, що бунтів в Росії немає, поки
поки повний холодильник, і коли вістань між телевізором... Поки телевізор перемагає холодильник. Ну, там я дивився, що російська ділова преса пише про те, що із цих НПЗ, ну, якщо не масово, то є тенденція звільнення працівників, оскільки вони хвилюються про власне життя теж. А це висококласні фахівці, це не люди, яких там можна легко знайти і поставити за техніку, апаратуру в мільйони доларів собі вартості. Звичайно, що це впливає. А впливає на холодильник, бо втрачається купівельна спроможність, втрачається, і що важливо, Росія втрачає свої можливості як ділового партнера на міжнародній арені, оскільки виходять з ладу їхні станції, вони обмежують імпорт, причому імпорт не завжди легальний, але вони обмежують. Паралельно країни, які є споживачами їхньої продукції, починають шукати альтернативні шляхи, бо попит є, а пропозиція не завжди відповідає. Це означає, що це б'є по Росії як по стабільному партнеру, торговому на майбутнє. Тобто вони вже набагато важче їм вибудовувати торгівельні стосунки на майбутнє. А якщо знову ж повертаємося до того, що власне це є бюджетоутворюючі галузі, які годують армію, це і пряму буде відбиватися на армії. І це ми вже між іншим з вами всі теж спостерігаємо. А якщо враховуємо, що в Росії був велик певний дефіцит на пальне, особливо на бензин. А якщо ми враховуємо, що зараз навесні Росія серйозно постраждали їхні аграрні території від паводків, тобто зараз виникне питання, щоб врятувати холодильник, їм знову прийдеться за валюту закупляти продукти, тобто ми бачимо безкінчений такий процес шкоди. І, звичайно, це зрозуміло, що чому і Путін поїхав зараз до своїх союзників вибудовувати якусь мережу. Щодо, власне, і безпілотних систем, що важливо для нас, зокрема, теж спостерігати. Кожний ефективний удар українського безпілотника означає, що процес його виготовлення, його процес апробації не став відомий для ворога. Тобто ми можемо говорити, що в таких галузях вже достатньо добре почищена і російська агентура. Це немало важливо, якщо особливо на фоні того, скільки ми з вами вже чули повідомлень, що ГУР зумів зламати сайт Міністерства оборони російський. ГУР зумів отримати надзвичайно таємну документацію з їхніми прототипами безпілотних літальних апаратів чи їхніх технологій, навіть шляхи нелегальних закупівель тих самих же ж компонентів, які вони закупляють за кордоном, хай через треті країни. Тобто це насправді те, що дає вже кінцевий результат попадання по об'єкту і цілі на території ворога, зокрема. Пане Іван, а як ви пояснюєте, як військовий, чому росіянам не вдається ефективно захищати такі речі? Про що йдеться? От я вихідними дивився повідомлення їхнього Міністерства надзвичайних ситуацій про те, як відбувається це гасіння. Що вони установки на НПЗ затягли сіткою, але ця сітка створює ефект душової лійки. Тобто вона навпаки заважає гасити їх після потрапляння безпілотників. Чому вони не навчилися захищати? Це те, що ми з вами початок розмови повернемося, що настільки стрімко зайшли технології, власне, у використанні, змінилася сама методика знищення інфраструктури, настільки різко змінилися технології, що адаптувати оборону і захист їхніх критично важливих об'єктів вони не навчилися. Окрім цього, напевно, навіть в страшному сні Путін не розглядав варіант, що територія, що війна може взагалі зачіпляти їхню територію. Не переходити, просто зачіпляти. Вся агресія їхня ставилася на масовані ракетні удари і на окупацію України там декілька днів, декілька тижнів. Коли війна зайшла в довгу, це та сама історія між іншим із Чорноморським флотом Росії, який перетворився на флотилію, і знову ж вони не зуміли запропонувати ефективних рішень по захисті кораблів від безпілотних літальних апаратів. І є ще один момент, який теж важливий. Безпілотники можна адаптовувати, можна проводити масовані удари, можна інтерпретувати. Тоді, коли величезний стаціонарний об'єкт, який знаходиться на десятках гектарів, перенести просто неможливо. Захистити всі вузли на такому об'єкті теж неможливо. Спроба сіток, спроба антен,
спроба. Це з групи ПВО ми навіть не говоримо, вони не мають можливості реально забезпечити прикриття. Це швидше для заспокоєння совісті, для обґрунтування своєму керівництву, вищостоящому, що ми задіяли якусь роботу. Між іншим, знову ж, знаєте, до цього цікавий момент можемо назвати. У свій час такі великі індустріальні гіганти, нафтопереробні, газопереробні Росії, спробували, або, можливо, пробували прорахувати таку ситуацію, вони десь розглядали створити свої приватні компанії у плані прикриття таких станцій. Це був Роснефть, Росгаз, ці ж самі їхні вимпели, як вони називали, факели. Створили приватні компанії, там навіть стояло питання, що вони десь і забезпечували себе системами протиповітряної оборони, намагалися закупляти якісь кращі технології. Але війна диктувала умови, і ми знаємо, що ті всі приватні компанії опинилися на лінії фронту їхні. І це правда, і це факт. Тобто, знову ж, питання вартості, окупності цих систем, воно вимагає стабільність. А коли стабільності немає, і постійних напрацювань підтримки. Тому, звичайно, що навряд чи вони зможуть це зараз зробити. Питання, знову ж, до якого часу ефективними можуть бути оці безпілотні літальні системи. Вони потребують безперервного розвитку, безперервної інтеграції і оновлення. Тільки зупиниться якийсь з напрямків, він зразу стане неефективним. Бо протидію готують завжди. І правильно сказано було, що власне, зупинятися на безпілотних літальних апаратах не варто. Також потрібно і розробляти і ракетні технології. Вони мають йти паралельно, підтримувати, підсилювати одна одну. Панацей унікальних технологій, які можуть довго бути унікальними, немає. Завжди тільки ефективно працює комплекс. Ну, поки що виглядає так, що Україна, на щастя, рухається в цьому питанні тільки вперед і випереджає свого суперника, свого ворога. Адже навіть незважаючи на той факт, що у Росії озброєння, воно вже давно на конвеєрі, оці всі шахедні заводи в Татарстані і все решта, справа в тому, що так, в Україні немає у нас таких масштабів поки що. Але справа в тім, що мені здається, і орієнтуючись на ту аналітику, яку я використовувала при підготовці до ефіру, що ми орієнтуємося не стільки на кількість, як росіяни, як на якість, на інновації, на якесь нове слово, нові розробки. В цьому наші випереджають ворога? І все ж таки це наш козир? Ну, знову ж, ми бачимо, що бідкаються росіяни. Вони, власне, кажуть, що у них адміністративна система, є команда, там, ліпити, клепати якісь безпілотники. І вони їх роблять масово. Навіть ми вже знаходимо протидію системи там радіоелектронної боротьби, чи взагалі якої боротьби, чи акустичної, там в залежності від номенклатури. Ми їх обвалюємо. Але враховуючи те, що їхній олігархат живе на їхніх державних замовленнях, припиняєте, вони не припиняють випуск таких технологій. З другої сторони, тоді як у нас все-таки задіються приватні виробники, у нас задіються виробники країн Європи, вони нам теж надають, і вони надають і підтримку в плані технологічному. Це те, Росія є велика країна, є індустріальна, але не є високоіндустріальна, не є високотехнологічною країною. І тут вони теж поступаються. Щодо цих шахетних заводів, ну, знаєте, я вам скажу, ці шахетні заводи швидше свій час. Чому ми до них взагалі звернули увагу? Бо, пригадуєте, один час було показано відео, росіяни показували на фоні дзеркальних стін, де створювалася ілюзія, безкінечні ряди безпілотників, потім вони показували такі, знову ж, там пропагандистські ролики, де стоять так, шалонами. Створювали картинку. Картинку, так. Угу. Але і там вони заявляли, що ті ж самі шахетні заводи мають до 10 тисяч шахетів випустити в рік. Вони там анонсували, що Іран їм має біля 6 тисяч продати. Рік пройшов. І навіть за тими оцінками, що ми спостерігаємо безпосередньо тих шахетів, які прилетіли в Україну, ну, далеко не 16 тисяч заявлених, тобто 6 іранських, 10 російських. Максимум ми можемо зараз говорити про 4 тисячі. Ну, от зараз я пропоную поговорити детальніше, повернутися до теми іранських шахетів і того, як ними тероризує Росія Україну, і з військовим оглядачем, а також учасником російсько-української війни, майором запасу Олексієм Гетьманом. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас.
Пане Олексію, вітаємо вас в нашому ефірі. Чи чути нас? Чи чути вас? Ми вас чуємо. Чи чуєте ви нас? Чуєте, да? Бо щось тут за зв'язком не дуже добре. Ні, нам чути чудово. Так. Зараз ми розглядали історію з запусками іранських шахедів проти України і українських безпілотників, які запускаються проти військових і об'єктів, які забезпечують російську військову інфраструктуру. Як би ви оцінили, чи виходить Україна на паритет із росіянами по запуску дронів? Чи є запуски українських дронів масованими, чи вони є масовими? Ну, звісно, у нас створено навіть новітній рід військ, який відповідає за безпосередньо за безпілотні літальні апарати, як ті, що літають, так і ті, що плавають. Я впевнений, що незабаром будуть ті, що їздять по землі. Що стосується тих, що літають, їм саме безпілотних літальних апаратів, то їх можна поділити на умовно три основні класи. Це перше, ті, що працюють FPV-дрони, ті, що працюють безпосередньо біля лінії фронту, проводять розвідку, наносять удари, як камікадзе, як просто, що може нести невеличку вибухівку далі, другий клас. Це умовно поділення, такого нема поки що. Ну, думаю, що може воно з'явиться вже, коли більш-менш буде організована структура навіть народу військ, повністю прописані, які підрозділи, за що відповідають. Які класи. Другий клас – це ті, що літають на відстані до 800 кілометрів. Це, ну, наші далекобійні дрони. Ми бачили, як вони атакують нафтоприродні заводи. Ну і третій клас – це ті, що літають на 2000 і більше кілометрів. Це, по великому рахунку, вже не дрони в тому сенсі, як ми це розуміємо. Це за розміром майже невеликий літак. Ну, тому що вони летять за рахунок підйомної сили крила, так звано, тобто за рахунок двигуна, ну, як літак літає. І, звісно, для того, щоб літати на велику відстані, їм потрібна велика кількість пального, тобто вони важкі, а для того, щоб нести щось важке, літак має бути великий. Причому менше крила має бути великі, які створюють цю підйомну силу, завдяки чому він літає. Чи можна казати про паритет між нашими і російськими безпілотниками? Ну, якщо казати про їхні далекобійні, тобто шахеди, то в них, ну, інших нема. Оці шахеди Гарань-2, в нас навпаки, ну, велике різноманіття тих дронів, які ми використовуємо. У нас працюють приватні компанії, які надають зразки на комісію Міністерства оборони. Там приймається те, що відповідає технічним вимогам, військовим технічним вимогам, і починається масований випуск. З одного боку, це мінус, тому що в нас різноманіття, тобто по-різному треба їх використовувати, по-різному треба розуміти, як вони працюють, різне навчання. З іншого боку, це плюс, тому що росіянам треба підлаштовуватись для того, щоб перехоплювати кожен раз новітні дрони, які, ну, по-різному ведуть себе в польоті, по-різному ведуть себе при атакуючих діях. Чи є відповідна кількість наших і російських дронів? Ну, скільки виготовляється дрон, колега тільки що назвав приблизно цифри, скільки робляться Гарань-2, цих шахедів в Російській Федерації, скільки їм поставляє Іран, скільки робимо ми дронів, ну, це є все ж таки закрита інформація. Президент, як Верховний Головнокомандувач, казав, що це має бути до мільйона на рік. Цілком можна пропустити, бо виробляємо ми велику кількість, судячи з того, які ми робимо атаки. Ті атаки, які досягають мети, тобто щось попалися, щось руйнується, літаки, склади, бази, НПЗ. Треба розуміти, що не всі долітають. Вони, якщо долітає половина, то це вже непогано. Тому що, коли росіяни кажуть, що вони там знищили якісь наші безпілотні літальні апарати, то тут вони кажуть правду. Дійсно, вони частково їх знищують. Але і ми це чудово розуміємо, враховуємо коефіцієнт, скільки може бути знищено, і запускаємо стільки, щоб ті, що можуть долетіти, вони завдали ту шкоду, яка має бути задана ворогу. Ну, до того ж, багато запускається хибних цілей. Тобто ті, що ті, що запускаються саме для того, щоб їх росіяни знищили як хибну ціль, а та, що справжня ціль, ну, для них ціль, для нас, це наш БПЛА, той досягає мети і робить те, що він робить. І ми цю інформацію дуже часто чуємо від головного управління розвідки, де звітується, що там горить. Ну, кожен день десь горить, і це ми розуміємо, що це атакує дрони. Те, що там горить десь в Криму, то це, да, ракети, це ті техніки.
це та техніка, яка продається нам нашим партнерам, не те, що горить на Росії за сотні кілометрів від лінії фронту, це наші безпілотники, це наша зброя. Наскільки вони краще, ніж ракети? Ну, не краще. Ракета все ж таки це більш потужна і більш, ну, і можна завдати більше шкоди, і вона її важче збивати, якщо це сучасна ракета. Але на прикладі боротьби на морі з Чорноморським російським флотом назвали наш безекіпажний катерів москітним флотом, нам вдалося відігнати російський флот в новоросійський. Вони виконують функції як флот на десь 10-15%. Так, їх залишилось біля 70%, тільки 30 ми знищили. Але ці 70% не виконують свою функцію на 70%, а виконують функцію флота на 10-15%, бо вони стоять там в бухтах і майже бояться вийти у відкрите море, бо ми можемо їх знищити. Цілком можна припустити, що ту мету, яку ставить повітряні атаки, ракетні повітряні атаки можна досягнути і безпілотними літальними апаратами нашими. Ну, як москітний флот, так у нас москітні ракети будуть. Але єдине, що їх треба, щоб було більше, і з, ну, такими не одним потужним ударом, а багатьма точковими і гладчатими ударами можна завдати шкоду, ну, точно, що не менше, ніж ракетами. Я впевнений, що над цим ми зараз... Наш ВПК «Укроборонпром» разом з Генеральним штабом Служби безпеки, Головним управлінням розвідки активно працюють і розвиває цей напрямок. Ну, недаремно ж було створено 6 лютого, якщо не помиляюся, в року була створена нова радійська сила безпілотних літальних засобів. Тобто, ну, воно працює. В червні зі сторони Росії від росіян було декілька яскравих заяв, ну, принаймні три я нарахував, про те, що Збройні сили України запустили проти російських військових і об'єктів, які обслуговують російський ВПК, то 40 дронів, то 60, то навіть 80 далекобійних вони заявляли. Як це слід оцінювати? Вони підмальовують цю цифру, чи масштаб справді дістався до такого, як вони зазначають? Підмальовують. Ну, немає сенсу запускати таку. Ну, от навіщо? Ну, знаєте, вони коли от зараз розповідають часто, росіяни, це розраховано, ну, важко зрозуміти на кого. Ну, давайте логічно будемо розмірковувати. Навіщо нам запускати 80 дронів? Щоб що? По одному місту. Тим більше, що є статистика, що якщо летить два дрони, то одного може збити, а один може пролетіти. Тобто коефіцієнт враження 0,5, тобто 50% пролітає. Якщо летить там 10, то збивається не 5, збивається вже 7 або 8. Тобто чим більше рой, скажімо так, дронів, тим більше може бути вражено. І, ну, безпілотники ці, які атакують ворожі об'єкти, вони мають не просто туди прилетіти, щоб якусь намалювати картинку для пропагандистських якихось каналів, я не знаю для чого, а для того, щоб завдати ворогу певну шкоду. Ну і навіщо запускати от 60-80, ну от щоб що? Ну так, в одну із значей звучала цифра. В одну із значей звучала цифра 84. Що? В одну із ночей, от коли Російське міністерство оборони повідомляло, звучала цифра 84. Ну це якась, ну, надзвичайна. Ну, так. Знаєте, я пригадував, да, Джером Клако Джером, там, і коли розповідали рибаки, що вони, скільки вони наловили риби, так один прийшов до висновку, що починає, скільки ти не помив, 10. Тобто, якщо ти помив там, ну, бо інколи, ну, от 0 поймав, це 10. Одно – це 21. Тобто, ну, от, так вони приблизно так само розповідають. Ну, я думаю, що в Росії, на Росію в це може вірять, але, ну, я б на місці росіян, які навіть в це вірять, замислив себе. Чи ледь не кожні ніч Україна запускає там сотні безпілотників по Російській Федерації. Там нічого, яка ми потужна країна, слухати. Ну, це ж. Я би це навпаки мало б лякати росіян. Ми можемо так їм натякнути, що да, ваші засоби масової дезінформації кажуть правду. Ми кожен день можемо сотню, а можемо і дві сотні, а можемо і тисячу запустити. Ми на це здатні. Хай начуваються, хай бояться. Тобто, так, знаєте, хай начуваються і хай бояться. Це лабор заб'є. Перегнути – це спрацювати, перебільшити, можна спрацювати навпаки не на користь собі, а на не користь.
Дякуємо, Олексію, вам за участь у нашому ефірі. З нами був Олексій Гетьман, військовий оглядач, а також учасник російсько-української війни і майор запасу. Ну що ж, складається таке враження, що російські офіцери чи генерали отримують медалі за ці повідомлення. Чим більше повідомили, тим більше медалей здобули. І складається таке враження, що рано чи пізно, можливо, це буде правдою, і ми зможемо запускати її десятки дронів на території Російської Федерації. Щоправда, вони часто заявляють, що вони збивають і знищують ці дрони. Сподіваємось, що це буде не так, і вони всі будуть досягати своєї мети. Пане Іване, яке, власне, значення для України має те? Я все повертаю нас до того, що війна тепер і на території Російської Федерації. Як на мене, це ось ключове, щодо чого потрібно будувати розмову щодо далекобійних дронів. От яке значення для української держави має те, що, використовуючи оці дрони, які летять на понад 1000 кілометрів власного виробництва, ми можемо не чекати схвалення від наших західних партнерів щодо ударів по важливим стратегічним об'єктам у Російській Федерації? Тому що, ну так, у нас є обмеження. Ми поки що маємо право використовувати західну зброю лише на прикордонні. Але наша зброя, вона може летіти дуже і дуже далеко. Наскільки це важливо для нас? Знаєте, щодо констатації, до світ себе додам рембарку, знищених безпілотників, мені згадалося, як Конашевич чи Конашенко, як там їхній спікер, знищив Хаймарсів 5 разів більше, ніж ми взагалі їх отримали за всю історію війни, чи тих самих авіації. Якщо вірити їм, виявляється, в нас повітряний флот був 5 разів більший. Ну, але це таке. Любов до великих цифр, до масштабування – це є їхнє. І правильно обґрунтовувати завжди легше пропуски, коли ти заявляєш, що дуже багато зробив, а от трішечки не допрацював. Щодо зброї, ну, варто знову ж розділяти, що нам надають союзники. Союзники – це, якщо правило, ракети «Атакамс», і точно їх навіть максимальні, принаймні те, що ми отримали. Тобто вони там називають 220 миль, тобто 300 кілометрів. Це глибина, ну, можемо говорити, там, оперативного рівня. Тобто це не ця глибина, яка тільки для нас є обмеженою, бо насправді, якщо б ми отримували зброю від наших союзників, яка б там мала ті ж самі ракети, наприклад, тамагавки, я так умовно говорю, або ті самі Storm Shadow могли летіти на 1000 і далі кілометрів, так, тоді ми можемо говорити, що це обмеження серйозно впливає на нашу боєздатність чи спроможність знищувати. Якщо такого немає на такий радіус дії, то ми повністю тут, це дуже важливо, ми насправді повністю закриваємо ці відстані своїми силами. Це, з чим це пов'язано? Ну, перш за все, почнемо з того, що ми завжди обговорюємо технологічний аспект, але ми забуваємо, що Україна інтелектуально розвинута країна. Це факт. Рівень навченості нашого суспільства в рази вищий, ніж російського. Між іншим, у них, коли була оголошена часткова мобілізація, відбувся і величезний відтік мізків, коли працівники IT-сфер, цих працівників міжнародних компаній іноземних, вони постаралися виїхати. Ми знаємо, що там тоді біля 300 тисяч навіть айтішників виїхало. Це, між іншим, це те, що впливає на те, що росіяни не можуть швидко в технологічному плані адаптуватись, бо немає інтелекту, немає фахівців, які би пропонували швидкі розробки. Це унікальний випадок, насправді, згідно чого ми і зараз маємо можливість. Питання в тому, що як поставлена робота в нас? У нас насправді поставлена робота, що ми кожна технологічно керована людським, або, верніше, технологія, яка керується людиною, тобто літак, там, чи танк, чи будемо говорити про будь-який, чи навіть катер, так? Паралельно у нас йде безпілотні керовані апарати, тобто ми говоримо, що в нас зараз рухаються дві гілки, яка доповнює одна одну. Якщо дійсно ми зуміємо вийти на такий рівень, що у нас будуть не просто безпілотники типу «Шахет», які, верніше, які будуть, типу «Камікадзе», які буде прилітати і збивати, чи це буде безпілотник, який там буде приводити менший носій. Якщо ми зуміємо, а так виглядає, що ми до цього йдемо, бо перший крок створення безпілотних військ – це якраз і є, що ми будемо розробляти рівня там стратегічного зброю, ті ж самі безпілотні літаки, які
повністю будуть такими самими, як звичайні літаки, але без пілота, а оператор буде знаходитися за кілька десятків кілометрів до цього. Ну, з безпілотними катерами є великий успіх насправді. Так, звичайно, погоджуюсь з вами. Тому чому б не мультиплікувати його і на літаки? Ну, там, чому я говорю про таку річ, чому все більше і більше, напевно, схиляються ті, хто аналізує ситуацію, оскільки ми зараз масовано винищуємо російські системи радіоелектронної боротьби за горизонтної роботи, або ці ж самі їхні системи протиповітряної оборони, контролю повітря, так, ми ж знаємо ті всі їхні Воронежі і так далі. Та ж сама субстанція супутникового управління в Криму, що ми, яка працювала на орбітальному рівні. Тобто такі дії відбуваються, швидше за все, тому що йде підготовка. Всі акцентують увагу на F-16, але я думаю, що F-16 – це буде тільки одна складова. Ми загалом осліплюємо ворога, так? Так. А для чого це робиться? Для того, щоб літальні апарати, які не мають, скажімо, живого керівника всередині, могли переміщатися на відстані там, за допомогою управління якогось. Так? Чи це радіоуправління, чи інших моментів, це вже буде відбуватися супутником. Також про безпілотники, але вже трохи іншого типу. Поговоримо зараз із Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Вітаємо вас у нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава. Ми от щойно говорили про українські безпілотники дальнього радіусу дії, ударні, і про їхню еволюцію. Що ви можете сказати про застосування безпосередньо на полі бою тих же FPV або українських розвідувальних? Як вони змінилися за цей час повномасштабного російського вторгнення і українського спротиву? Треба розділити на частини. Підемо, напевно, з розвідників. Якщо ми кажемо про крила розвідників, які виготовляють приватні українські компанії, і як наслідок вони потрапляють в війська, об'єктивно за 23-й рік засоби пройшли ряд модифікацій, і як наслідок вони ефективно застосовуються на полі бою, дають можливість бачити противника достатньо глибоко на його території або на тимчасово окупованій території, як денний, так і нічний час. І робота щодо модернізації продовжується постійно. Комунікація взаємодія між фронтом і виробником, вона налагоджена достатньо якісно. Якщо казати про ударні крила, тут ситуація в нас виглядає так. Ми вже в небі. Технологія розвивається, бо на початок 23-го року, до прикладу, дуже лімітована кількість ударних крил могла виконувати завдання, їхня вартість була не для масштабування, скажімо відверто. На сьогоднішній день, так чи інакше, різні українські виробники виготовлюють різного радіуса безпілотні літальні засоби типу крило, і вони вже успішно виконують бойові завдання. Але до такого зразка, як «Ланцет», ще ми не підійшли. Я впевнений в тому, що кінець 24-го, початок 25-го року подарить нам вже перші зразки, які будуть тестуватися в бойових умовах проти окупанта. Якщо казати про розвідувальні засоби мультироторного типу, ось тут достатньо цікаво. На поточний момент я маю на увазі коптери. Так, всі звикли. Mavic-3, Mavic-3 Thermal, AUTL. На поточний момент я не знаю альтернативи. І це є проблемне питання не тільки України, це проблемне питання, зокрема, наших партнерів. Тому що у випадку, якщо Китай блокує або не має можливості завозити через треті країни, придумати, як це зробити, це буде мати достатньо суттєвий вплив в цілому на загальну ситуаційну обізнаність і можливості бачити противника на передній лінії в денний нічний час. Плюс додатково ви знаєте, що мавики застосовуються як нами, так і противником для скидання різного боєприпасів по противнику. І це відбувається достатньо ефективно. Відомі випадки, коли екіпажі мавіководів нищили від взводу до роти противника під час оборонних дій, наприклад. Якщо казати про FPV-дрони, сили оборони мають більше їх порівняно навіть з серединою 23-го року. Якщо тоді було 1-5 на бік ворога, на сьогоднішній день на пріоритетних напрямках можемо сказати, що 1-2. Тобто на один безпілотник FPV-дрон наш противник має не більше 2. І що стосується майстерності застосування, незважаючи на те, що FPV-дрони – це збірна селянка, яка потребує обов'язково на базі підрозділу невеликої такої структури, яка займається приведенням у відповідність до бойового застосування дронів FPV, так чи інакше, ми ці дрони застосовуємо ефективніше, ніж те робить ворог.
Що стосується нічних авіадронів, противник має перевагу, але в даному напрямку також держава Україна за підтримки української нації суттєво і швидко, і стрімко розвивається. Нічні бомбери противник охрестив Баба-Яга. Об'єктивно, ми абсолютно в перевазі і в пріоритеті, тому що противник подібних засобів немає. Чому немає? Не тому, що вони дурні, не можуть це стопати. У них поки що такої немає необхідності, за моїм переконанням. Вони ці завдання виконують за рахунок масового застосування своєї авіації, скерованої авіабомбами. Але на той момент, коли в Україні з'являться додаткові засоби вогневого впливу, протиповітряні засоби, літаки, і дай Боже, буде прийнято нашими партнерами рішення і надано можливість бити по глибині всередині Російської Федерації, по летовищах, зокрема, високоточною західною зброєю, в той момент противник дуже активно почне розробляти щось подібне, керуючись тим досвідом, який є в силу оборони. Тому що так чи інакше противник намагається діяти дзеркально. Якщо казати загалом, я гордий за українських інженерів, гордий українською нацією, силами оборони. Ми перші на воді. Ми, незважаючи на те, що Росія більше має більше військово-промисловий комплекс, більше партнерства, більше можливостей, ми не даємо ворогу за рахунок безпілотників абсолютної переваги в повітрі. І роботизована техніка, як у нас, так і в противника, це теж безпілотні системи, які працюють на землі, розвивається достатньо дзеркально. Ми не пасемо задніх. Тому вірю в успіх, вірю в українську націю, вірю в Збройні Сили і вірю в силу і міць наших дипломатів. Так, пане Юрію, дякуємо вам за участь у нашому ефірі. А про от українські безпілотники «Вампір», які ви зазначали от в Росії, в їхніх збройних окупаційних військах, вони стали просто нічним кошмаром і елементом якогось такого навіть фольклору, настільки вони їх бояться. Дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Те, що дрони змінили перебіг цієї війни, це вже очевидно. Ми розуміємо, що чим ближче до лінії фронту, тим, так би мовити, складніше пересуватися і особовому складу, і техніці через те, що там на рівні квадратного кілометра зависають просто дрони і не дозволяють ні противнику, ні Україні просуватися далі, тому що контролюють небо. І наші, і їхні. Чи може ця війна з часом перерости в максимальну війну дронів, війну РЕБів, коли особовий склад, артилерія, коли навіть авіація будуть задіюватися, там важка техніка, дедалі менше? Питання роботизованих систем, воно зараз дійсно дуже на часі, і, власне, вони будуть дійсно в майбутньому бути прямими учасниками поля бою. На жаль, така правда, а оператор буде просто здійснювати його рух, якщо це і ними не будуть управляти штучний інтелект. Знаєте, в контексті згаданого навіть моїм побратимом, наприклад, виклики, які нам дає Китай, я от згадав зразу, що Bloomberg заявив, що є інформація, що Китай разом з Росією виробляють безпілотник типу «Шахет». Оце планують, але це насторожує. Це надзвичайно насторожує, оскільки промислові потужності Китаю, ну, вони точно в рази перевищують промислові потужності Росії. Чи це на рівні інформації превентивної, яка змусить Китай оправдовуватися, як це приблизно було в свій час, коли підставні китайські фірми хотіли закупити системи радіоелектронної боротьби для Росії, ми це теж пригадуємо, але потім торги припинили. Ми мусимо також і розуміти, що споконвічна боротьба меча і щита на полі бою тривала, триває і буде тривати. І на будь-які безпілотні літальні апарати завжди будуть готуватися системи протидії. Питання ті ж самі системи радіоелектронної боротьби, ті ж самі системи акустичної боротьби, чи навіть ті ж самі системи засоби класичного знищення, те ж саме стрілецька зброя, або вже зараз є обладнання, яке накладається на стрілецьку зброю для того, щоб вираховувати там за підтримки штучного інтелекту, причому і собівартість цього коліматору чи обладнання, як називаємо, як хочемо, насправді далеко не дорога. Тобто вже навіть простіші технології. Ми знаємо і рушниці радіоелектронної боротьби, ми бачимо, знаємо і про величезні станції, які і мобільні, і пересувні. Тобто питання буде полягати в тому, наскільки швидко
безпілотні системи зуміють бути, скажімо, коефіцієнтом корисної дії, переважати системи протидії їм. Бо може в будь-який момент з'явитися технологія, яка просто обвалить роботу всіх безпілотних систем. Тому казати, що от в скорому часі, бо я сказав, що все-таки в майбутньому, сказати, що в скорому часі безпілотники абсолютно будуть на полі бою, ну, напевне, завчасу, бо все-таки будуть використовуватися і класичні засоби ураження для того, щоб запобігати просуванню противника, бо просування противника зупиняють не тільки безпілотники в наш час, це і фортифікації, це і мінування, і авіація, і багато інших засобів ураження, які, власне, працюють в комплексі. Звичайно, що, знову ж, знаєте, ми завжди любимо, українці така нація, любимо завжди трішки бідкатись, як там, бути схвильованими теж не менше, ніж європейці, і стурбованими, але крайня соціологія, крайня статистика знищеної техніки з допомогою безпілотників, яку зуміли знищити ми або росіяни, по офіційних статистиках ми в 5 разів перевищуємо по ефективності нанесення таких ударів. Що одиночних ударів по піхотинцях, що по одиночних видах техніки. Наскільки я пригадую, росіяни мали якийсь певний паритет, це при нанесенні ударів по фортифікаціях, а врешту переважали ми. Що ж, пане Іване, я думаю, це чудовий момент, щоб поставити, нехай буде не крапка, але 3 крапки в цій нашій розмові. І користуючись нагодою, звісно, і подякуємо всім, хто паяє, хто розробляє, хто запускає, керує, і, звісно, хто донатить на дрони, тому що кожен безпілотник – це збережене життя наших вояків, і це реально те, що може змінити хід цієї війни, і Україна на дуже успішному треку зараз в цій частині. І ми подякуємо також і вам, пане Іване. Це був Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Спасибі вам за цю розмову. Дякуємо вам за запрошення. Ми побіжно ще згадали про участь російського фактичного партнера Китаю у їхніх безпілотних програмах. Далі пропоную поговорити про партнерів України, котрі є і політичними партнерами, і головне, і одним із головних військових партнерів. Що відбувається у них в країні, і як це позначиться на ситуацію у нас? Новий парламент обирають у Франції. В першому турі позачергових виборів ультраправе національне об'єднання Марін Ле Пен і Жордана Бардели досягло історичного прогресу. За них та їхніх союзників проголосувала 1/3 виборців. Трохи менше мають ліві сили, майже 29%, а блок чинного президента Еммануеля Макрона посів 3 місце. У нього трохи більше 20%. Явка на цьому голосуванні була рекордною за останні майже 30 років, близько 70%. Вирішальний же день виборів французи зроблять у 2-му турі. Нинішня влада закликає виборців не дати жодного шансу праворадикалам. Національне об'єднання – найвідоміша націоналістична та антиімігрантська права партія. Її вважали проросійськи налаштованою, а її лідерку Марін Ле Пен – пов'язаною з Москвою. Лідер ультраправих Жордан Бардела виступав проти відправлення до України військових і передавання ракет далекого радіусу дії чи військової техніки, які б могли безпосередньо вдарити по російських містах. Нагадаю, 9 червня президент Франції Еммануель Макрон оголосив про розпуск Національної асамблеї та дострокові вибори після провалу на виборах до Європейського парламенту. Детальніше про те, що відбувається в політичному житті Франції, поговоримо з експертом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Максиме, як ви пояснюєте успіх от правих партій, або як їх називають ще радикально правих або крайні правих у Франції? Це унікальний випадок, чи це є частина загальноєвропейської тенденції? І чому вони такі успішні? Ну, взагалі не тільки загальноєвропейської тенденції, це тенденція, яка поширюється на багато демократій, західних демократій. І вона присутня, в принципі, в багатьох країнах Європи, вона присутня і в Штатах, вона присутня в інших країнах Америки, в тому числі там і в Аргентині. Праві популісти, вони зараз мають високу популярність, але там феномен заключається в тому, що радикальні праві, вони дуже швидко набирають,
досягають так само швидко своєї стелі і далі не ростуть, тому що поміркований електорат за них не голосує. І от вони вже почали вчитись. Вони подивились на найбільш успішного політика такого штибу. Це на прем'єрку Італії Джорджу Мелоні, яка спочатку неслась так на дійсно таких крайньо правих тезах і наративах, але поступово стала більш поміркованою, і в результаті є зараз однією з найбільш успішних і впливових політикинь Європи. Вона дійсно дуже потужно своїми діями повпливала, в принципі, на все праве крило, і зараз на неї намагаються рівнятись, в тому числі Марін Ле Пен, яка за останні місяці значною мірою знизила градус контроверсійності своїх заяв, почала певною мірою мімікрувати під проукраїнську позицію, значно пом'якшила ці там свої наративи про те, що там не потрібно десь Україні допомогу надавати і так далі. Позиція її в цьому плані трансформувалася, змінилася. Цим також багато що пояснює те, що у неї ну зросла значною мірою підтримка. А розкажіть, будь ласка, про наративи і погляди ось цих. Ми постійно говоримо праві, праві, крайні праві. Який їхній погляд взагалі на політичний устрій, на майбутнє, відношення до інших груп людей, інших громадян? Ну от хто такі праві, які зараз у Франції можуть здобути багато голосів? Ну, взагалі, праві політичні сили, вони якраз в першу чергу виділяються тим, що їхні пріоритети зосереджені на нації, на такому певному, на певному ізоляціонізмі і на відстоюванні національних інтересів. Конкретно, якщо ми говоримо про Марін Ле Пен і її політичну силу, основний їх трек, на якому вони їдуть, це боротьба з мігрантами, тому що дійсно це велика проблема як і для Франції, так і для всього Європейського Союзу. Можна констатувати, що політика мультикультуралізму провалилась. Мігранти з Близького Сходу, і не тільки вони, не асимілюються. І це велика проблема. Вони забирають робочі місця, на них через них дуже високе соціальне навантаження на державі і так далі. Плюс проблеми з житлом, те, що французи зараз не можуть собі дозволити придбати житло. Це сюрприз. Не тільки у нас така проблема, це загальносвітова тенденція, особливо, що стосується розвинених держав, що ціни на нерухомість зростають шаленими темпами, і доходи за цим не встигають. І от на таких популярних проблемах, звертаючись до нації, вони і набирають найбільше очок. Вони пропонують прості рішення складних проблем, і от зараз саме буде можливість подивитись, наскільки вони ладні це дійсно зробити. Пане Максиме, але навіть якщо Франція проголосує за національне об'єднання, Макрон вже все одно залишиться президентом ще на 3 роки. І, відповідно, він виконуватиме і займатиметься тими питаннями, які ж найбільше Україну і цікавлять, що стосується оборонки і що стосується зовнішньої політики. Тобто виглядає так, що в частині підтримки України принципово нічого не має змінитися, чи ні? Ну, якраз хотів підвести до цього питання, що дійсно Франція – це напівпрезидентська республіка, і президент має надзвичайно потужні повноваження, якраз що стосується дійсно зовнішніх відносин і питання сфери оборони. Плюс до того потрібно пам'ятати, що президент саме призначає прем'єр-міністра, має також можливість його звільняти і розпускати парламент хоч 3 рази на рік. Це, звісно, не бажано робити, як зазвичай не відбувається. Але тим не менш, плюс також враховуємо, що оскільки так, Ле Пен є політична сила, ну, за прогнозами зараз набирає близько 33% всіх голосів, але слідом ідуть ліві, у яких 29% голосів, і ну те, що ліві справами зроблять коаліцію, виглядає дуже мало ймовірним, адже ліві сили якраз зараз виходять на мітинги по усій Франції проти приходу Ле Пен, ну там партії Ле Пен в парламент з такою шаленою перевагою. Плюс також політична сила Макрона, вона не зовсім геть програла. Звісно, провал був на виборах до Європарламенту, але зараз вони трохи оклигали і більше 20% набрали, плюс 10% республіканців. Таким чином можна сказати, що уряд швидше за все буде
таким коаліційним. І ну, поки що маловірогідно, що від правих буде прем'єр-міністр. Тому що якраз за таких обставин, коли парламент і президент не є представниками однієї політичної сили, то значні повноваження також з'являються у прем'єр-міністра. І тут важливо саме, хто буде прем'єром. Я дійсно не думаю, що це буде великою зміною для нас. Звісно, десь по деяким напрямкам праві будуть створювати проблеми, намагатись блокувати моменти з голосуванням по бюджетам, можливо. Але я не передбачаю, насправді, катастрофічних наслідків. А як взагалі змінився імідж національного об'єднання після того, як партію очолила нова людина, як партію очолив молодий політик Жордан Барделла? Як це повпливало на імідж? Як, власне, до нього, можливо, навіть майбутнього прем'єра ставляться французи? І чи дійсно молодь ним так зачарована, як про це пишуть міжнародні медіа? Це правда так. Вони дуже провели якісну роботу, насправді, зі своїм позиціонуванням. В тому числі, як я казав раніше, вони подивились на успішний кейс Джорджа Мелоні і почали вести свою комунікацію більш помірковано. Тобто з крайніх центристів, принаймні в публічній площині, вони прийшли до таких правоцентристів і намагаються якраз більше давати якогось конструктиву. Плюс Барделла дійсно ну, такий молодий політик-феномен, 28 років, популярний серед молоді, активний в соціальних мережах, за ним багато слідкують. І от вони додали іміджу цієї такої націоналістичної партії свіжості і такої молодіжності, чого зараз прагнуть всі політичні рухи робити не тільки у Франції, а й у світі в цілому. Тоді коротке уточнення. Чи пов'язано цей факт, на вашу думку, із цією рекордною явкою на виборах? Молодь прийшла. Певною мірою так, тому що саме молодь – це найбільш аполітична частина населення, що стосується саме, якщо ми говоримо не про якісь там мітинги, революції і так далі, а саме там вибори, референдуми і так далі, молодь – це та частина населення, яку найважче вмотивувати піти на виборчі дільниці, і в тому числі якраз через серйозну явку молоді ми спостерігаємо такі високі цифри загальної явки у Франції. Так, добре, дякую вам, пане Максиме, за вашу аналітику, за те, що ми обговорили таку важливу тему. Будемо і далі спостерігати за тим, що відбувається у Франції, і стежити за тим, як буде відбуватися другий тур виборів у Національну асамблею. Це був Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Спасибі вам. А далі ми поговоримо про те, що всі війни, вони рано чи пізно закінчуються. Питання в тому, на яких умовах для обох сторін. Україна ж відстоює своє бачення справедливого миру, справедливого завершення війни і покарання агресора. Тому де важелі впливу, хто буде говорити з Росією, як починати мирні переговори, відповіді на ці питання будемо намагатися ми знайти далі. І на це ж був спрямований мирний саміт у Швейцарії. Ми очікуємо другої частини, яку прогнозують уже, яку анонсують на осінь. Результатом будь-яких дій Путіна є жертви. Він – убивця. Переговори про мир із ним можливі, сказав президент України в інтерв'ю виданню «Philadelphia Inquirer». Тепер лише знайти модель, коли гарантами миру будуть інші країни та Організація Об'єднаних Націй. Прикладом таких домовленостей було створення безпечного зернового коридору у Чорному морі. Тоді Україна не напряму говорила із Москвою, а підписувала угоду із партнерами-посередниками. Кремль зі свого боку так само. Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялась не з блокуючою рукою Росії, а ми домовлялись з Організацією Об'єднаних Націй, а також з Туреччиною. Вони, в свою чергу, взяли на себе відповідальність домовлятися з нами в тристоронній угоді, а потім відповідну угоду підписувати з російською стороною. Україна підготує мирний план до кінця цього року. Його анонсував президент Володимир Зеленський. Після саміту миру Київ працює над трьома детальними планами, які стосуються енергетики, продовольчої безпеки та обміну полоненими. Документи оприлюднять уже найближчим часом. Щодо інших пунктів української формули миру також розроблять сукупний план, який пізніше передадуть партнерам. Нагадаю, на саміті миру, що відбувся у Швейцарії,
У ньому взяли участь понад 100 делегацій, а підсумкове комюніке підписали понад 90 країн та організацій. Про мир поговоримо детальніше. У нас в гостях Валерій Клочок, політичний експерт. Пане Валерію, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю, друзі. Розкажіть, будь ласка, от останнім часом і в медіа багато тема миру і мирних перемов з'явилася. Чому так? Це логічно виплило після саміту миру у Швейцарії, чи для цього є якісь інші передумови? Ну, я б сказав би, що виплила тема не миру, а тема про завершення війни. Тому що ну, про мир поки що говорити зарано, навіть якщо війна там в якомусь форматі завершується, наскільки стабільним буде мир? Питання риторичне. Але виплила тема ця виключно тому, що Україна про це заявила на саміті миру. І була заява Зеленського про те, що готується наступний саміт, як ви сказали. Дійсно, він може пройти в Саудівській Аравії. І готується план, який передбачатиме дипломатичний шлях припинення цієї війни. Тому тут якраз історія про мир. Ну, а далі вже будемо по тексту дивитися, що там буде. А які передумови мають скластися для того, щоб вже можна було предметно говорити про завершення війни? Передумови де? Будь-де. От в Україні, в Росії. От, зокрема, от нас цікавить Росія. Оскільки звідти заяви йдуть неоднозначні і з одного боку, а з іншого божевільні. Передумов ми не побачимо, в принципі, для початку переговорів. Тут можуть бути, ну, фактором початку переговорів стане готовність Росії до цих переговорів. І ми скільки завгодно зараз можемо говорити про те, що ми їх там можемо якось примушувати до цього, але зрозуміло, що готується рамкова угода, план, який буде переданий Росії, для того, щоб вона його розглянула і вона була присутня вже за нашої згоди безпосередньо на саміті миру. Тому ми можемо формувати переговірні позиції. Так, можемо. І Росія їх формує. Ми їх формуємо зараз виключно за допомогою західних партнерів. Тому що від кількості переданої зброї буде нам сформована саме ця переговірна позиція. А чи погодяться, до прикладу, сьогодні росіяни на ці переговори? Я вважаю, що так. Бо чим далі, тим більш очевидніше, що Росія позбавлена сьогодні достатніх можливостей, засобів і ресурсів підтримувати високу інтенсивність воєнних дій на фронті. Бо, звісно, не можна заперечувати того факту, що Росії вдалося потужно наростити. І виробництво снарядів, відновлення старої броньованої техніки, але в них є інша проблема. Проблема із мобілізаційним ресурсом. І те, що з'являється зараз на фронті штурмові загони із зеків жінок, це перше. Друге, чим далі, тим голосніше говорять про перекидання до України нехай інженерних військ Північної Кореї. Це так. Я спостерігаю зараз за дуже цікавою дискусією у Сполучених Штатах Америки, де намагаються в Пентагоні заперечити от будь-яку інформацію про те, що дійсно ці війська перекидаються. Вони говорять, ми за цим спостерігаємо, ми не бачимо ніяких ознак, але абсолютно зрозуміло. І вже такі приклади були використання інженерних військ Північної Кореї в тому ж самому Кувейті раніше, у 22-му році. Вони туди перекидалися під приводом якоїсь там приватної компанії, яка виконувала якісь роботи. Але у Північній Кореї приватні компанії підпорядковані безпосередньо Збройним силам Північної Кореї. А президент компанії цієї в званні полковника там працював. Так само буде історія і в Україні. На превеликий жаль, я з високою долою ймовірності, відсотків 99, стверджую, що вони тут будуть. По тій причині, що на Росії не готові до повної мобілізації, путінський режим, він цього робити не буде. Чим далі, тим це очевидніше робиться. У них реально проблеми із вербуванням найманців за кордоном. Ті ж Африці, Південній Америці, і вони не зможуть виконати повністю план, який ставить перед ними Генштаб. Тому якраз і складуться оці, як ви кажете, передумови. Да, вони складаються. Але вони складаються в силу обставин дуже різноманітних. Звісно, що ми могли б із допомогою західних партнерів пришвидшити цей процес. Який спосіб? Якби санкційна політика Заходу, вона була більш ефективною. Бо я коли бачу там зараз купу різних планів, нібито і навіть міністр внутрішніх справ Росії повіз якийсь план там до Білого Дому. І Трамп з черговим планом виходить, і Росія дуже хоче і прагне зниження санкційного тиску.
бо він справляє ефект великий. Але якби санкційний тиск був більш потужнішим, ми б ще раніше могли вийти на ці переговори. Бо заяви, які лунають від наших західних партнерів, от, до прикладу, якщо фронт розшириться, ми там дамо згоду бити більше по російським окупантам і на території тимчасово окупованих Росії, і безпосередньо на Росії. Ну так, а для чого чекати? Щоб що? Тобто зараз відбувається цей процес управління ескалацією, фактично, нашими західними партнерами, в першу чергу американцями, Сполученими Штатами Америки. І це в великій мірі формує нашу і переговірну позицію, і те, коли це може відбутися. Але так, як складається сьогодні кон'юнктура, і вибори в Сполучених Штатах Америки, і вибори, які ви обговорили щойно у Франції, і так далі, і вибори до Європарламенту, зменшення ресурсних можливостей Європи, Росії, в тому числі, Сполучених Штатів Америки і України, сторони конфлікту всі, вони доходять до думки через ситуацію, яка складається, і до рішення про те, що ці переговори треба розпочинати. Тобто в будь-якому випадку. Бо на сьогоднішній день ми, на превеликий жаль, не можемо досягнути всіх цілей, які ми ставимо, про які говорить президент, до прикладу, виходу на кордони 91-го року. Тому в силу саме цих обставин, це не те, що там логічно, да? Ну, воно фактично логічної ситуації, бо ну, це не відповідає нашій логіці. У нас логіка зовсім інша, повністю звільнити території. Але на даному етапі дійсно активно ведуться переговори про те, закулісно, що де може проходити лінія фронту, які можуть бути поступки один одному і так далі. Переговорний трек запущений дуже потужно. І вже навіть було багатьом очевидно, що на етапі підготовки саміту миру в Швейцарії, коли розглядалися лише 3 питання із 10, вже було зрозуміло, що наші навіть західні партнери всі, в абсолютній більшості, не готові говорити про комплексну реалізацію формули миру Зеленського, бо ключовим питанням є повернення територій. Так, і про них не йшлося. Тому що говорили окремо про ті питання, які, в яких поки що зацікавлені ті країни-партнери, які прибули на цей саміт і згодом так Підписали комюніке. Отже, Україна припускає оцю можливість мирних переговорів із Російською Федерацією через посередників. Наскільки тут можна застосувати такий же механізм, як він був застосований під час зернової угоди? Чому уточнюю? Тому що Росія згодом односторонньо вийшли із цієї зернової угоди. Тому наскільки ми можемо вважати цей механізм успішним і чи окей тоді це? Цілком успішний. Угу. Цілком успішний механізм. Тим паче, така перша спроба такого механізму була ще в нормандському форматі. Але там історія була відмінна, тому що формалізовано було на папері домовленості, хоча і підписувала їх там не українська сторона офіційно, вже пізніше, коли Кучма був призначений Зеленським як офіційним представником переговорної делегації, тоді вже стояв підпис Кучми. Там була угода чотиристороння навіть, тому що там різні сторони, ну, можна назвати її тристоронньою. Але в цій ситуації, коли ми зараз говоримо, то всі розуміють, і наші західні партнери, якщо гіпотетично ми не повертаємо всі території під контроль, формально визнати за Росії їх не можна. Це буде, ну, просто-напросто ставимо хрест на будь-якому міжнародному праві, на геопорядку і так далі. А от не визнавати їх за територію, ці території за Росією, шляхом непідписання відповідних угод, це один із варіантів досягнення домовленості за посередництво третіх. Ну, я пригадую, дуже дивно виглядала ця зернова угода, ну як же це так, воно працює. Але дійсно, це спрацювало. І в певний момент, коли вже за допомогою західних партнерів ми змогли продемонструвати Росії, що ми можемо виконувати цю угоду і без їхньої згоди, то зрозуміло, що це спрацювало. Єдиний є нюанс, до прикладу, в зерновій угоді. Я про нього не так багато говорять. Власне, хто примусив Росію тоді на підписання цієї угоди без України? Ну, тобто з ООН і з Туреччиною. Це Китай. Тому що Китай був дуже сильно зацікавлений в українській кукурузі. Ми там в рамках проєкту Центру громадської аналітики вежі щотижня збираємося, обговорюємо найактуальніші проблеми, і ми дискутували цю саме історію Чорноморської угоди, і там Китай відіграв не останню роль саме в процесі підписання цієї угоди, хоча публічно про це говорилося мало. І вже навіть вихід Росії потім, він не мав ніякого значення, тому що ланцюги працюють, Китай зацікавлений в тому, щоб торгувати з Україною, купувати зерно в Україні, так само, як і інші країни. І те, що Росія все-таки намагалася поставити під контроль цей Чорноморський коридор, мені схожа ця історія з нинішньою ситуацією, історією про переговорний процес. От один в один аналогія, тут якраз аналогія підписання за третьої сторони угоди, тому що не був санкціонований все-таки візит Росії до Північної Кореї Китаєм.
виявилися розбіжності. Зараз Росія так само зухвало намагається поводитися, демонструючи там якісь свої бачення припинення війни. І вона розуміє, що точно формалізовувати будь-які договори з Україною вона не буде, прямих підписів не буде, і залучає треті сторони. Якщо раніше свого часу це був Китай, і в них були спільні інтереси в цьому плані, вони зберігаються, звісно, торгові відносини дуже потужні, сьогодні це Корея. Ну, от не випадково ми чули буквально кілька днів тому заяву Кім Чен Іна про те, що він хоче створювати якийсь антизахідний союз. Військовий навіть, для того, щоб там протистояти експансії Сполучених Штатів Америки не лише в Східній Азії, а всій Європі. І вони розуміють, що механізм підписання через третю сторону, він працює, він буде працювати. Єдине питання, хто виступить зараз третьою стороною. Бо тут якраз дуже слушно ви наводили тезу президента, де він говорив про Організацію Об'єднаних Націй. Втім, є один такий суттєвий нюанс, який буде обговорюватися однозначно, хто забезпечить сьогодні безпековий фактор припинення вогню, контролю за припиненням вогню, ну, а якісь умовні лінії розмежування. Бо якщо раніше це якось робила ОБСЄ. Тільки хотіла сказати, пам'ятаєте, оці всі перемир'я, які були на Донбасі, там хлібне перемир'я, різдвяне, великодні, все решта. Моніторингова місія ОБСЄ, вона була створена і вона була запущена для того, щоб контролювати дотримання, режим дотримання припинення вогню. Але що ми побачили? Ми побачили, що моніторингова місія ОБСЄ трішки недопочає. Ну, не працювала вона, власне, тому що там були учасниками цієї групи росіяни. Так. Це, як на мене, найголовніша причина. Я стійко переконаний, що от майбутні різні переговори про те, хто буде контролювати, хто буде забезпечувати цю безпеку, це найголовніший виклик і проблема буде для ООН. Бо пригадуємо, ще з 2014 року ми неодноразово підіймали питання про миротворчу місію, де вона може бути розміщена в Україні, хто до неї може входити. Враховуючи, що, до прикладу, в липні навіть Росія головує на Радбезі ООН, такий факт, прикрий, то дуже складно буде дійти згоди про те, хто буде виконувати цю місію. Як варіант, до прикладу, ми там розглядали, можливо, це будуть присутні війська НАТО без Росії, звичайно, і, можливо, Китай. Якщо Китай готовий виступити переговірником, третьою стороною... Така подвійна місія, звичайно, з одного боку Китай, звичайно, з одного боку... Але без Росії це має бути. Хоча, знову ж таки, Росія завжди наполягає на своїй присутності, згадайте, Стамбульські угоди. Ми, от квітень місяць 22-го року, тоді навіть і в Офісі президента підтверджували, що Росія може виступити гарантом там якоїсь безпеки. Росія не може виступити гарантом Росія безпеки. Росія може виступити країною-агресором. Судячи з тих документів, які з'явилися в «Нью-Йорк Таймс», там Росія мала давати дозвіл на будь-що, що відбувається в Україні. Це така своєрідна... Це нонсенс. От найважливіша, яка пересторога стоїть. Як унеможливити повторення? Як зробити так, щоб росіяни, от як багато кажуть і західних аналітиків, і українських, не зібралися із силами, не назбирали знову грошей, не поповнили свій оцей фонд національного благосостояння і не ударили з новою силою, враховуючи помилки свої і наші помилки? Фонд вони витрусили майже наполовину, там мінус 50 мільярдів доларів звідти забрали, але то така їхня справа. Втім, він є. Це найболючіше питання, як на мене, найголовніше, яке розуміють і в Кремлі, тому що якщо говорити про ті плани, які з'являються від Росії, вони, власне, і говорять про оцю всю історію, щоб контролювати далі дії в Україні, і читається те, що вони не позбавлені наміру продовжувати цю ескалацію далі через певний час. Але вони там прописують, що Україна не повинна входити до жодного військово-політичного блоку. Це було в Стамбульських угодах, і це в всіх інших варіантах, і це ми маємо навіть закріпити в Конституції. Бо дійсно, якщо брати до уваги нашу декларацію про державний суверенітет ще від 91-го року, там написано, що Україна має позаблоковий статус. Часи змінюються. Часи змінюються, виклики інші, і якщо Росія так себе поводить, то ми вимушені просто-напросто говорити про створення військово-політичних блоків. Ну, ви сьогоднішня... які механізми бачите, щоб не дати Росії знову? Дозвольте, так. Сьогоднішня криза, яка склалася в Америці політична, і в тому числі Північно-Атлантичному альянсі, саме через неузгодженість позиції щодо нашого членства в НАТО, просто вимушує, примушує Європу, в першу чергу, тому що я розглядаю зараз альянс як Америка-Німеччина,
такий собі мікросоюз в НАТО. І з іншого боку, всі країни Європейського Союзу, Північної Європи, Східної і Британія в тому числі, яка відіграє з Францією ключову роль, як на мене, у формуванні іншої відмінної від Білого Дому позиції щодо участі України у військово-політичних блоках. І з огляду саме на те, що чи прихід Трампа, чи збереження за демократами президентського крісла в США ніяк не змінює, не поліпшує безпекову ситуацію в Європі, Європа вимушена ухвалювати інші кроки сьогодні. Вона буде говорити про створення військово-політичного блоку. Тим паче, нагадую, у 2015 році британці вже створили подібні об'єднані експедиційні сили, до яких увійшли і війська Британії, і країни Північної Європи. На сьогоднішній день вони мають в оперативному резерві 10 тисяч військових, які можуть виконувати місію в будь-якій точці світу. Це небагато, це мало, але це щось. Це вже такий прототип створення такого військово-політичного блоку. Ця ідея не була дуже схвально сприйнята і в Сполучених Штатах Америки, тому що Пентагон справедливо через левлячу долю фінансування безпекових питань у Європі, а це майже 70%, вони забезпечують безпеку Європейського Союзу. В еквіваленті це страшенно велика сума, близько там 700-800 мільярдів доларів. Європа поки що таких грошей не може знайти, але вона рухається до цього. Вона змінює свою політику, і тому в них вже стоїть питання, бачите, вони британці навіть піднімали, про створення іншого військово-політичного блоку, де, безумовно, членом буде повноправним Україна. І це не НАТО. Приклади створення структур на базі НАТО є. Я перепрошую, я хочу одразу і уточнити момент, що, а хто стане вістрями цього блоку? Країни Східної Європи, які відчувають найбільшу загрозу від Російської Федерації? Україна чи просто всі інші країни, там Франція, ви говорили, та Британія, які готові очолити європейську безпеку без такої великої залежності від США? От що будуть за країни в цьому блоці? В першу чергу країни Північної Європи, Східної Європи, Велика Британія, Франція. Ідеологами взагалі створення європейської армії виступали французи ще після Другої світової війни. Президент Деголь тоді ініціював це питання, але стояло питання про зміцнення економічно-соціального становища Європи, тому що складна була, вкрай складна ситуація була, тому відкинули на тому етапі. І були певні неузгодженості якраз у Франції і британців, хоча вони проводили спільні військові операції навіть у Африці тоді без погодження США. Тобто ця ідея є, вона жива і вона була. Та я вам навіть нагадую Балто-Чорноморський Союз, ідея якого існує ще з початку ХХ століття, ще в період так званого більшовицького перевороту на царській Росії. Тому це не нове. Питання залишається проблематичним донині. Тоді Російська імперія створювала загрозу для всієї Європи, і сьогодні вона є очевидною, ця загроза. Європа просто вимушена буде до цього підійти. Втім, я коли говорю про аналогії, які вже мають місце на сьогоднішній день створені на базі НАТО, наводжу приклад Союз АУКУС, який був створений до початку широкомасштабного вторгнення Британією, Австралією і Сполученими Штатами Америки. Фактично те саме, але для безпеки в Східній Азії. Хто сказав, що не можна створювати відповідний військово-політичний блок в Європі на базі НАТО? Навіть риторика сьогодні того ж самого Бореля, який виступав свого часу проти створення будь-якої європейської армії, вона змінилася. Звісно, я розумію, що він добуває каденції, можливо, йому вже зручно там змінювати позиції, але він навіть не заперечує відправки військового контингенту до України. Поки що мова йде про військових інструкторів, але це якраз перші ознаки того, що дискусія в Європі змінюється. Та навіть зважте, як дуже потужно заявляв про свої амбіції просувати ідею європейської армії Еммануель Макрон. І не лише в цьому році, а й попередні роки, він говорив, продовжуючи політику Франції як такої. Франція постійно стояла на цій позиції. І це нікуди не поділося, друзі. А сьогодні, на тлі політичної кризи в США, дуже складної ситуації в Європі, Європа вимушена буде такі проекти ухвалювати. Єдина проблема – де Україна тут? В цьому блоці. Тому що коли нам починають розповідати на Росії, що ви не можете нікуди входити, закріплюватися в Конституції, ну то мені видається, що їх треба відправити у відомому напрямку з російським кораблем із цим питанням. Бо по-іншому гарантувати, вибачайте, що так довго, безпеку від вторгнення майбутньому, повторного Росії на територію України нема чим. Виключно Союзом. Виключно Союзом. Хоча це складна буде дискусія, вона непроста, але я не маю сумніву, що ми до неї рухаємося. І я вам дякую принагідно, що ми це питання піднімаємо. Дивіться, про Союз виникають питання, де практична складова цього Союзу? Аби він, Союзів багато є, і Вишеградська четвірка, і там ще що, як зробити так, щоб він діяв в Україні, а не декларував, щоб був створений аналог 5 статті, який буде всіх захищати. Ви хочете сказати, стаття 5 працююча?
Вона не працює. Ми поки не знаємо, що слухайте, вона працює. Вона не працююча стаття. Я коли чую, що п'ята стаття, ну от давайте відкидайте оцей наратив. Складається враження, що роблять все, щоб просто не помітити підстав на те, щоб запрацювала п'ята стаття. Ну, звичайно, звичайно. Я, ну, коли наводять приклад про те, що стаття п'ята працювала, коли знищили будівлі близнюки, ну, говорю, це просто натягнута історія на глобус, сова на глобус і все. Стаття п'ята проходила дуже складний процес ухвалення Конгресу ще в 49-му році. Дуже складний. Півроку там билися мечі демократів, республіканці, вони були проти. І зрозуміло, що в певних додатках виписано так, що ви швидко не запустите статтю 5 зовсім. Тому на базі НАТО, на існуючій структурі, треба створювати абсолютно інший військово-політичний блок, який слушно, я з вами погоджуюсь, треба формалізувати, конкретно формалізувати, скликаючи установчий саміт, підписуючи договір, ратифікуючи ці угоди у парламентах. Бо без цього воно не працюватиме. Велика робота вже пророблена на цьому плані. Безпекові угоди, які ми підписуємо з різними країнами, вони можуть стати початком створення такого союзу. Звісно, не всі доєднаються. Ну, до прикладу, Польща також не поспішала доєднуватись. Вони аж коли вже визнали декларацію Великої сімки Вільнюського саміту, бо на ній базуються безпекові угоди. Але щодо статті 5, давайте назвемо її 55-ю. Це не настільки важливо. Головне, щоб в статуті майбутнього військово-політичного блоку було прописано, що рішення ухвалюється не через 30 днів, так, як в статті 5 прописано. Зібралися, подивилися, як там хто від кого борониться, наскільки потужна армія. А це відбувалося миттєво. У випадку потенційної загрози, потенційної, не те, що загроза відбулася. Якщо ми бачимо, що на кордоні з України збирають росіяни війська, то вже наші союзницькі війська знаходяться на східному кордоні біля Росії. Вже не потрібно чекати, поки буде здійснено перший постріл. Панове, ми обов'язково ще продовжимо. Зараз я пропоную, щоб ми з вами повернулися трішки до саме моменту переговорів із Російською Федерацією через посередників і повернулися до обговорення зернової угоди як успішного кейсу. Тому що до нашого ефіру долучається Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітання вам, пане Денисе. Вітаю вас. І тут питання, в чому був успіх зернової угоди першої, коли Україна домовлялася не з Росією напряму, а говорила через посередників, через Туреччину і ООН. Саме це забезпечило можливість того, що українське зерно певний час таки пішло по цій угоді. Ну, нам дуже важливо констатувати, що після повномасштабного вторгнення, фактично півроку, ми не мали можливості реалізувати свою продукцію. В Україні перехідних залишків було більше 20 мільйонів. А це переповнювало склади, це призводило до банкрутства. І, звичайно, користуючись нагодою комунікації з Туреччиною, організацією Об'єднаних Націй, ми шукали варіантів, щоб зробити безпечний рух Чорним морем, для того, щоб кораблі пішли, для того, щоб гарантувати безпеку проходження кораблів до портів Великої Одеси. І, власне, завдяки Турції і організації Об'єднаних Націй це вдалося зробити. Але я хотів би нагадати, що тільки була підписана зернова угода, був обстріл одеських портів. І коли в 23-му році в липні призупинилася зернова угода, теж відбулися обстріли українських портів. В цілому, якщо дивитися на те, як рухалася угода, то Росія робила все можливе для того, щоб призупиняти, гальмувати той експорт, який йде з території України, створюючи штучні перешкоди в Босфорі, коли по кілька тижнів стояли кораблі, і це несло економічну втрату як і власникам судна, екіпажам, так і в кінцевому випадку українському бізнесу, який отримував значно меншу ринкову ціну за свою продукцію. Але в цілому, так, 33 мільйони тонн експорту зернової продукції було вивезено. Це трошки підняло оптимізму в роботах аграріїв, тому що стояло питання, чи входити в посів тоді озимих культур в 22-му році восени, чи потрібно було сіяти ярі культури весною 23-го року. В принципі, це спрацювало. Але найефективніша робота – це робота Збройних сил України, яка з серпня 23-го року без будь-яких домовленостей, фактично, мається на увазі без будь-яких конкретних там угод, забезпечила безпеку проходження кораблів. І на сьогоднішній день ми маємо кращі показники, ніж зерновою ініціативою. Тому що, якщо порівнювати маркетингові роки, то коли зернова ініціатива працювала, ми експортували морем 33 мільйони. Зараз ми експортували за 10 місяців роботи гуманітарного коридору майже 37,5 мільйонів. І це без будь-яких перешкод, без будь-яких погроз. І в цьому контексті нам потрібно й далі розвивати безпеку в Чорному морі з нашими партнерами. Адже це стало одним із головних тем обговорень безпекового мирного саміту в Швейцарії. Тому я думаю, це шлях, яким нам подалі теж потрібно рухатися і залучатися підтримкою міжнародної і військової.
Денисе, розкажіть, будь ласка, на прикладі зернової угоди про договороздатність Росії і про виклики, які стояли на шляху її укладання. Я, напевно, не скажу нічого нового, що Росія не дотримується тих угод, які підписує, тому що, власне, сама процедура хоч і була оформлена досить таки швидкий період часу, але, знову ж таки, повторюся, з першого дня роботи було обстріляно порти Великої Одеси. Тобто вони зробили все для того, щоб був якийсь зроблений радикальний крок, і зернова угода буквально з не моменту початку вже була прозірвана. Але нам вистачило мудрості, підтримки з боку наших партнерів, все ж таки продовжити роботу. І з точки зору економіки нам це було дуже важливо. Ну і повторюся, що, власне, тоді були створені робочі групи, називаємо їх так, які здійснювали моніторинг кораблів. Вони були в складі України, Туреччини, Росії і ООН. І, власне, користуючись бути присутні в таких робочих групах, вони робили все для того, щоб не пропускати кораблі. І в Босфорі, повторюся, тримали по декуди по два тижні. В той самий час Росія активно намагалася ті ринки, на які завжди претендувала Україна, на які завжди ми вивозили свої продукції. Вони поспіхом реалізували свої пропозиції по зернових олійних групах і таким чином завдаючи нам економічної шкоди. Тому, так як казав ще свого часу Бісмарк, жодна угода, яка підписана Росією, вона є дешевшою за той папір, на якому вона підписана. Ну, варто, щоб такі договори підкріплювали і Збройні Сили України, зокрема, як і про зернову угоду, українські безекіпажні катери навели лад в Чорному морі і дозволили українському зерну і та іншим товарам з України і в Україну пливти. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Дякую. З нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Валерію, Дональд Трамп зараз заявляє, і не перший раз він говорив про те, що саме він може швидко, буквально за добу, там ледь не за годину, вже жартували, припинити російсько-українську війну. Цей американський кандидат так заявляє про своє бажання стати отим посередником. Чи це виключно заяви, щоб зманіпулювати, так би мовити, українським питанням, і є елементом просто політичної боротьби зараз у Сполучених Штатах? Частково так. Тому що український кейс все-таки в передвиборчій програмі і республіканців, і демократів має місце. Але не домінуюче. Не домінуюче, на жаль, і вони зважають, що їм треба притримуватися якогось вектору в зовнішній політиці, але все ж таки ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки у своїй зовнішній політиці – це про управління ескалацією, а не про вирішення конфліктів. Так було традиційно давно, і це відправна точка, від якої ми маємо відштовхуватися, і це розуміє зараз Європа. Ми щойно детально вам говорили з вами цю проблематику. Європа буде ухвалювати рішення. Трамп у своїй риториці вимушений просто говорити про те, що план Путіна неприйнятний, що треба щось робити і припиняти цю війну, але не з точки зору вигоди для України максимальної, а з точки зору своєї виборчої кампанії. Тобто, щоб не було цього конфлікту, як він каже. Тому він каже, ну да, ідеї Трампа, вони неприйнятні, тому що я тебе бачу це дещо по-своєму. І сьогодні політику вийшла дуже величезна стаття. Все-таки видання, ну я не називав би там повністю бульварною пресою, вони доволі змістовні роблять матеріали і правдоподібні. І раніше в інших західних виданнях виходили матеріали з тим, який план уже підготували радники Трампа йому, він його погодив. Він і подив, тому що речник штабу Трампа підтвердив автентичність цього документу, який поки що не оприлюднився, але окремі тези нам відомі. На жаль, розкажіть про окремі тези, що там головного? На жаль, на сьогоднішній день Трамп готовий говорити з Путіним про те, що війна припиниться, і навіть взамін готовий віддати йому певний контроль за територіями окремими. Контроль за окремими територіями. Тобто йтиметься про замороження конфлікту на тривалий час, чи про те, що просто в обмін на мир? Залишити Росії частину загарбаного? Я розумію план Трампа як замороження війни, припинення гарячої фази. І старт переговорів? Ну, звичайно. Ну, що кому передує, я зараз сказати не можу, тому що є позиція, яку висвітлюють росіяни. От приїзд Орбана мені засвідчив те, що якраз то позиція Росії, що підтверджується в багатьох уже інформаційних повідомленнях у ЗМІ. І Трамп – це якраз про те, щоб просто якось це припинити. Йому це потрібно. Але Україна в його зовнішній політиці – це один з елементів. Найважливіше для нього – це відносини з НАТО. І Трамп – це якраз про те, чи вийде, про те, чи не вийде, чи вийде він з НАТО. Це про те, коли він вийде з НАТО.
Тобто питання виходу не стоїть для Трампа. У нього однозначно стоїть питання припинення співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. І єдине, що він не вирішив, наскільки це сьогодні зрозуміло, коли це може статися. Він буде відтягувати цей шлях, і тому Україна в цьому всьому контексті для нього якраз один з інструментів досягнення цих цілей, тому що він вважає, що за безпеку Європи має платити Європа. Хоча це справедливе зауваження. Тому що з моменту завершення Другої світової війни безпековими питаннями займалися виключно Сполучені Штати Америки. Вони фінансують дуже багато в безпеку. Сьогодні Європа має змінитися. І добре, що вже от буквально сьогодні також Reuters пише, що нібито досягнута домовленість між членами Альянсу про фінансування України на 25-й рік військове саме, в 40 мільярдів євро. Це недостатньо, але це вже щось. Це гарний початок, як на мене. Решту грошей, звісно, має шукати Україна в тому числі. Різними способами ми це будемо робити. Тому план Трампа – це дуже швидко все замазати. Ну, президент буквально щойно зробив заяву про те, що він готовий переговорити з Трампом стосовно його плану. Тобто, окей, давай сядемо, переговоримо, як це швидко може відбутися. Але найбільша проблематичність його пропозицій і невігластво заключається в тому, що він говорить: я змушу Росію сісти за стіл переговорів, якщо вони не сядуть, то я Україні дам стільки зброї, що Путін погодиться. І потім він говорить: я не дам Україні зброї, якщо ви не погодитесь на 1, 2, 3. Ну так це не працює. Тобто конструкція його, вона не працює ще по відношенню до війни російсько-української. Але що стосовно своєї стратегії, то він діє послідовно, і вона спрямована на ізоляціоністську політику США і зменшення співпраці з НАТО. Про стратегії досягнення миру поговоримо також детальніше з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він доєднується до нашого ефіру. Олексію, вітаємо вас. Да, друзі, вітаю. І пану Валерію також окремо вітаю. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що думаєте про цю позицію, про змушення до переговорів Росії і України Дональда Трампа? Чи можна змусити сторони до переговорів? Я чув маленьку частину щойно вашої розмови, і ви знаєте, я розділяю позицію пана Валерія, тому що, в принципі, позиція Трампа, вона абсолютно популістична, якщо хочете, вона примітивістська, і налаштована виключно для того, щоб мати якусь дуже простий рецепт, розрахований виключно на його там електорат Червоних Штатів. Ну, так мовити, да, глибинних американців, того самого там фермера, який обробляє землю. Йому якісь складні геополітичні конструкції, вони не потрібні. Більше того, він не знає, де знаходиться ні Афганістан, ні там Північна Корея, ні Україна, ні інші країни. Він хоче просто звичайної, зрозумілої для нього політиці, і на цьому фундаменті будується абсолютно вся кампанія Трампа. Дуже, як там, пам'ятаєте, був такий один політик, який створив офіс простих рішень та результатів. Ну так от, в принципі, вся зараз риторика політична Трампа, вона все одно орієнтована виключно на свій електорат, а не на вирішення питань, про які він говорить. Добре, пане Олексію, а що тоді далі? Мирні плани, які пропонують Україні відмовитися від частини своєї території, які підтримують російську сторону, як от китайський, чи ось цей план радників Трампа, вони будуть з'являтися і надалі? І, до речі, як ви оцінюєте голос Орбана, який під час вчорашнього нещодавнього візиту до України також заговорив про припинення вогню перед початком переговорів, тобто також, ну, фактично озвучив російський сценарій вигідний Російській Федерації? Ну, в принципі, тут абсолютно очевидно, як на це реагувати, тим паче, в принципі, дуже швидко на це відреагував Держдеп, да, Сполучених Штатів. І, в принципі, їхня позиція, вона дуже така свідома і зрозуміла. Вони кажуть, для початку будь-яких перемовин просто Російська Федерація має вивести війська, а потім почнемо говорити там про якесь там гіпотетичне перемовин.
перемир'я. Ну, це близько до тексту. Звичайно, дуже дивно виглядає ця фраза про припинення вогню, коли одночасно з зустрічю прем'єр-міністра Угорщини Орбана і президента України Володимира Зеленського відбувається телефонна розмова Сіярко та його колеги з Москви Лаврова. І в якій також, ну, навіть з офіційної версії, вони проговорювали тему там важливості вирішення питання меншості, да, в Закарпатті. Причому тут, направду, в їхній телефонній розмові ці питання дуже важко сказати. Тому, в принципі, обґрунтовано можна пропустити, що Орбану, ну, хтось з Москви шепнув про необхідність висловлення такої позиції. Більше того, друзі, я вам скажу, що вона абсолютно корелюється, співпадає з одним із пунктів так званого мирного плану Китаю. Після цієї резонансної заяви від Орбана, в принципі, дуже чітко ми зараз прослідковуємо такий трикутник в його словах: Угорщина, Російська Федерація та Китай. І, до речі, дуже вірно, дуже правильно і дипломатично, що наш президент публічно не став під час там прес-брифінгу сперечатися з Орбаном. Він дав йому можливість висказатись. Він подякував Угорщині за участь в саміті миру, туди той самий Сіярто був направлений. Ну, тому що все ж таки, як-не-як, Угорщина наш сусід, Угорщина зараз буде головувати в Єврораді півроку, і заходити з ними в якийсь там публічний серйозний клінч не потрібно. Але зі слів того ж Орбана в інтерв'ю, якому дав одному з журналістів, такому проросійському, да, швейцарського видання, він там прямо сказав, що Володимир Зеленський не прийняв його пропозиції відносно припинення вогню. Олексію, залишайтеся поки в нашому ефірі. Ми повернемося до студії. З нами Валерій Кличок. Пане Валерію, я от занотував з ваших слів про те, що росіяни формують переговорні позиції. Настільки їхній підхід став до цього раціональним? Бо досі ми чули, ну, там, Медведєва не будемо брати, ну, від того ж фактичного керівника Росії Володимира Путіна, це звучало більше як ультиматум, а не переговорна позиція. І вимога капітуляції України, так, просто відверта. По чому ви бачите формування цих переговорних позицій? Ну, Росія – раціональність, вибачте, я таке коментувати не можу, розумієте? Ну, от переговорні позиції – це підхід розумний, а не диктувати Україні, та, ну, що ви ходьте із Запоріжжя. Ну, послухайте, ну, де Росія і де розум? Ну, от ми повинні зрозуміти, Росія керується виключно своїми якимись хворими, вологими уявленнями, які з'явилися в голові Путіна і його поплічників. Все. Тут, в принципі, можна ставити крапку. Рюрики і так далі. Я, перепрошую, не хочу це все переповідати. Справа в тому, що Росія що нині склалося? На тлі реально великої дурні, яку вчинив Путін, це реально, якого підтримали пропутінський режим, сьогодні вони вийшли на позицію, що вони можуть зберегтися лише в тому форматі, в якому є, у форматі війни. І для них зараз принципове питання продовжувати її. Але, як варіант, вони можуть допустити зменшення інтенсивності виключно через те, що в них слабка ресурсна база. Вона недостатня для війни високої інтенсивності. Тому вони висувають вимоги. Втім, є один такий суттєвий нюанс. В будь-якому випадку вони повинні показати результат. Для чого вони це робили, що вони цим домоглися, для того, щоб, ну, хоча я не думаю, що це найстрашніше, але все ж таки якось намалювати більш-менш привабливу картинку для росіян. Але і ви це маєте вже на увазі питання. Завершити у лапках СВО з якимись успіхами, так? Ну, не те, що успіхами, але довести широкому загалу, для чого це вони робили, і показати це як результат позитивний. Про успіх можна говорити з натяжкою. Вони кожного разу говорять про те, що вони справляються дуже активно з проблемами, які створює їм Захід. От як вони ефективно борються з санкціями і таке інше. Там не про успіх, там про те, що Росія могутня, що вона готова диктувати свої умови і так далі. І вони це згодують, вони це продадуть. Вони продали уже, що війна, вони ж вже почали це називати так інколи, і навіть і Путін про це говорить, вона велика і отечественна,
Це така дефініція була ще у Радянському Союзі, коли вони говорили про ту частину Другої світової війни, яка розпочалася 22 червня 41 року. Так, ви абсолютно праві. Вони продали вже і Великою Отечественною заново, і вони продали вже і Священну війну, чого тільки там не було насправді. Але давайте ще з паном Олексієм поговоримо про те, яким може бути мир і яким має бути сталий мир, тому що в моєму розумінні це історія про те, коли Росія, вона більше не може потикатися і не може загрожувати Україні в майбутньому. Ми вже говорили про те, що Росія як переговорник – це дуже складна і дуже складний ворог, тому що це ворог, який постійно порушує будь-які домовленості, з яким взагалі неможливо домовлятися. Отже, чи можливий такий сталий мир для України без певних гарантій безпеки? Хто може давати ці гарантії безпеки? І чи можливий сталий мир для України без вступу до НАТО? Ну, от, направду, складне запитання. Мене тільки радує, тільки, по суті, зараз одне, що Україна має зараз таку дипломатичну, тримає дипломатичну ініціативу, а отже і перевагу, оскільки вона саме за нашим мирним планом України, його ще називають мирним планом Володимира Зеленського, зібрала більше 100 країн та організацій, обговоривши, відповідно, да, план, його, в принципі, три пункти в Швейцарії. Це позитивна новина. Негативна новина, припустимо, а що робить при цьому Організація Об'єднаних Націй? Я нагадаю, що стаття 1 статуту ООН говорить, що ООН створюється як основний і ключовий перемовний майданчик вирішення конфліктів найвищого рівня. При цьому Гутієріш не приїжджає на саміт миру у Швейцарії, де якраз і країни шукали той самий справедливий мир. От, і в другої, після Другої світової війни, найбільшої континентальної війни, він туди не приїздить, а зараз на саміт ШОС в Казахстан він прилітає. Тому зараз дійсно архітектура світової безпеки, вона тріщить по швам. І прямої якоїсь 100% відповіді на ваше запитання немає. Зараз ми, по суті, будемо створювати такий свого роду прецедент пошуку якихось рішень, мабуть, без ООН, або з якимось неключовою ролью Організації Об'єднаних Націй. В принципі, про інструментарій вже сказав наш президент, згадавши ті самі зернові угоди за участю Туреччини. В принципі, я погоджуюся, ці два трикутника з двома спільними гранями спрацювали де-юре досить ефективно. Росія та Україна напряму нічого не підписувала, а відповідно ці дві спільні грані Туреччина та ООН взяли на себе там певні зобов'язання. Такий принцип може бути зреалізований, до нього можуть бути там додані перш за все там США, Китай, Індія, ну, країни з різних континентів, і транслювати відповідно ті рішення, які були напрацьовані в межах саміту ми та в подальшої роботи тих груп, які зараз працюють. А ми ж чудово розуміємо, що по кожному з пунктів плану, мирного плану України працюють цілий ряд міжнародних груп. Але тут є, звичайно, ризики. Що має дійсно примусити Путіна виконувати будь-які міжнародні угоди чи будь-які міжнародні зобов'язання при фактично непрацюючому міжнародному праві? Хто має його примусити до виконання? От зараз на ці питання, на превеликий жаль, немає відповіді. Але я думаю, що світ вже розуміє, що справедливий мир для України і справедливе покарання для Російської Федерації дуже важливі, і це буде прямо впливати на них самих і на сучасну трансформовану, якщо хочете, перебудовану архітектуру світової безпеки. Без цього дуже важко буде зробити цей мир справедливим і сталим. Так, так, пане Олексію, ми дякуємо вам за те, що ви принаймні намагаєтеся і допомагаєте нам шукати відповіді на складні запитання, які подекуди цієї відповіді, очевидно, і не мають. Спасибі вам. Це був Олексій Боріченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Валерію, а як ви бачите часові рамки?
Скільки може тривати цей процес до або до перших зустрічей, або до першого комюніке, і після комюніке до якихось практичних результатів, вже які ми зможемо тут на території України побачити, хоча б щоб ракети не летіли? Станом на сьогоднішній день, то я бачу, що переговорний трек може розпочатися в період після голосування в США, не до, а після. Тобто це листопад місяць. Ну, звісно, є думки дещо відмінні від моїх колег, що це може статися навіть раніше, там, до, да, перед день. Там. Але все ж таки думаю, що після. І може навіть завершитися ця вся історія до завершення календарного року. Ну, принаймні, я спираюся на те, що дійсно Росії варто розуміти підсумки виборів, і на те, що було заявлено президентом, який говорить про підготовку детального плану в найближчі місяці. І проведення саме саміту в найближчі місяці в Саудівській Аравії, про що вже писала преса. Тому десь так виглядає. Але у великій мірі зараз оцей весь період, який є, він буде впливати на те, якими будуть переговірні позиції, ще раз на цьому наголошу. Тому що і росіяни це розуміють, і ми розуміємо, і на Заході розуміють. І тому ми тиснемо на Захід, дайте нам більше зброї. Я не виключаю, що, до прикладу, ми побачимо привабливу історію з наземної операції в Криму. Принаймні, підготовка до цього триває. Про це відверто і прямо говорять в головному управлінні розвідки. Не випадково. І зараз кількість атак, які здійснюються нашими Збройними силами України, і на тимчасово окупованому Криму, тимчасово окупованих територіях Східних областей, і в Росії, в тому числі, засвідчують мені особисто, що це якраз підготовка і триває. Найголовніше, значить, за чим варто стежити нашим глядачам, це за виборами в Сполучених Штатах Америки, за їхнім перебігом, від цього і буде залежати ось цей самий переговорний трек і його часові рамки. Я поточню ще раз. Від перебігу не залежить, від дати. Конкретно є дата виборів. От на дату орієнтуємося. А вже після цього будуть підкориговані дещо переговорні позиції. Так, дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Сподіваємося, що мир в Україні, справедливий мир в Україні буде встановлений якомога швидше, і відповідальні за цю криваву війну в Росії, російське керівництво і російське військо будуть покарані. З нами був політичний експерт Валерій Клочок. А далі поговоримо про зустріч, яку вже тривалий час прогнозували, яку довго чекали. І що привіз Віктор Орбан вперше за свій візит під час каденції Володимира Зеленського, які меседжі він озвучив, ми вже частково згадували. І поговоримо ж про це детальніше, адже Україна та Угорщина планують підписати глобальну угоду про співробітництво. Про це заявили прем'єр-міністр країни Віктор Орбан та президент Володимир Зеленський за результатами переговорів. Документ має бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин. Лідери держав обговорили безпекові питання, торгівлю, інфраструктурні та енергетичні питання, а також можливості наближення справедливого і тривалого миру. Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, а ще має намір допомагати Україні у період свого головування у Раді ЄС. Крім того, сторони домовились про відкриття першої школи для україномовних дітей на території Угорщини. Цінуємо те, що ваш візит відбувається одразу після початку угорського головування в Європейському Союзі. Це чітке свідчення наших спільних європейських пріоритетів, того, як важливо повернути Україні та всій Європі справедливий мир, як важливо вирішити наявні складнощі та забезпечити нові основи для зміцнення Європи, для економічного, соціального зростання. Все це ми сьогодні обговорювали під час наших перемовин. Є багато питань між нашими країнами, які треба врегулювати. Я прибув сюди з метою просунутися вперед у вирішенні цих двосторонніх питань. Ми намагаємося закрити усі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутній співпраці. Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами. Ми також братимемо участь у модернізації української економіки. Про відносини України та Угорщини, а також про результати візиту прем'єр-міністра вперше за 12 років до України, поговоримо далі. Наш гість Роман Єделєв, юрист-міжнародник, а також доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Роман, вітаємо вас. Вітаю. Давайте спочатку глянемо на договори, котрі були підписані між Україною та Угорщиною. Чи є вони проривними, чи є вони нам корисними?
Ну, наскільки я розумію, головний прорив, який стався у відносинах між Україною і Угорщиною, це те, що лідери наших держав, лідери цих держав домовилися домовлятися. Так, тому що тут не було укладено ось цю от двосторонню всеохоплюючу угоду, яка визначатиме, яким чином відбуватиметься двостороннє співробітництво. Але сама ідея про те, що така угода в майбутньому може бути укладена, це вже доволі позитивний результат від візиту пана Орбана до України. Що буде написано в цій двосторонній угоді? Ну, повірте, швидко вона укладена не буде, тому що справді з Угорщиною ми маємо доволі значну кількість протиріч і щодо захисту національної угорської меншини, яка є в Україні. І захисту тут от важливо підкреслити в тому значенні, як це розуміє пан Орбан і нинішня влада в Угорщині. Тому що тут є велика кількість питань, чи своїми діями Орбан справді сприяє захисту національної угорської меншини в Україні, чи навпаки шкодить їй. Тому що українське суспільство, якщо зараз питати про угорську національну меншину, навряд чи велика частина українського суспільства скаже, що треба захищати більше їхні права. Ні, скоріше ми почуємо негатив на Орбана, і цей негатив він буде транслюватися і на представників угорської національної меншини. Що, насправді не є чимось хорошим для представників цієї меншини. Але от Орбан постійно педалює це питання, говорить, що українське законодавство про національні меншини має бути змінене, мають бути певні поступки зі сторони України щодо мови навчання в загальноосвітніх школах, що угорською мовою має вивчатися там більша кількість предметів, а не ті предмети, які визначає директор школи в місцевості, де компактно проживає національна угорська меншина. Ну, тобто в нас велика кількість питань, які насправді можна вирішити на рівні двостороннього міжнародного договору. Так, нам навіть не потрібно вносити зміни в наше національне законодавство, тому що Конституція України говорить про те, що міжнародний договір, так ратифікований Верховною Радою України, може мати перевагу над положеннями національного законодавства. І от якщо ми в двосторонньому договорі з Угорщиною передбачимо певні кращі умови для угорської національної меншини в Україні, то будуть працювати ці норми двостороннього договору. Так, і якщо інші держави-сусідки захочуть мати теж схоже регулювання, так, то ми з ними також на двосторонньому рівні зможемо ці питання вирішити. Тому що проблема з розробкою законодавства щодо національних меншин, бо це дуже-дуже довго. Так, і от кожна норма, її ще по-різному тлумачить, її можуть по-різному оцінювати. Венеційська комісія може казати одне, Європейський Союз може казати друге, національні експерти можуть казати третє. І от це все дуже довгий шлях. А двосторонній договір Міністерство закордонних справ України, Міністерство закордонних справ Угорщини погодили текст, в Україні так Кулєба з Зеленським так обговорили, що там положення цього договору відповідають інтересам України. В Угорщині так само Сіярто, Орбан теж узгодили текст. Наступна зустріч Орбана Зеленського, підписується договір, знімається велика кількість проблем, які певним чином заважають нашому шляху до Європейського Союзу. Але це ідеальний варіант. Так, це от той ідеальний світ, в якому ми віримо, що Віктор Орбан хоче справді налагодити стосунки між Україною і Угорщиною. Хоче, підтвердити ось цю от свою
певну проукраїнськість, так, а не проросійськість, ну, той імідж, який він створював собі з самого початку повномасштабного вторгнення. І от що він змінився, ми проблеми вирішили, все, далі буде нормально працювати. Отут міжнародне право може допомогти. Але наскільки щирим є Орбан, от тут вже виникає велика кількість питань насправді, тому що, ну, можливо, Орбан переслідує свої власні інтереси, так, і ви ж бачите, цей візит надзвичайно такий миттєвий, так, організація зайняла буквально кілька днів, Орбан навіть приїхав своїм власним транспортом, так, не чекаючи того вагона Укрзалізниці, який зазвичай возить перших осіб держав. Орбану зараз потрібна Україна. Орбану зараз треба показати, що він налаштований на те, щоб співпраця з Україною мала місце. Тобто Орбан залежить від нас більше, ніж ми від нього. Чи може це дуже швидко змінитися? Так, може. Тому що Європарламент в середині червня, в другій половині червня затвердить нове керівництво Європейського Союзу, будуть розподілені посади європейських комісарів в Європейській комісії, будуть створені в Європейському парламенті фракції, і якщо Фідес, партія Орбана, війде до фракції європейських консерваторів, то Орбан досяг своєї такої от першої тактичної мети. Так, він показав, що він не токсичний, з ним можна мати справу. Ну, а після цього ви ж розумієте, що ставлення до України і до переговорів з Україною може змінитися. Тому в нас оце от таке невеличке вікно можливостей, яким Україна прагне скористатися. Ну, і будемо сподіватися, що от в розмові віч-навіч Орбан щось пообіцяв Зеленському, так, що в них вибудувався якийсь діалог, і Орбан вже далі, ну, принаймні, не порушить тих слів, які він безпосередньо казав Володимиру Зеленському. Тому що, знаєте, як слова в інтерв'ю – це одне, а слова, які ти кажеш людині прямо в очі – це інше. От на це такі наші сподівання. Ну, а чи справдяться вони, будемо бачити в наступні місяці, можливо, до півроку, от якраз час головування Угорщини в Раді ЄС, ну, треба слова підтверджувати діями, а не просто приїхати в Україну. Будемо сподіватися на наступні зустрічі Орбана і Зеленського. Ще зроблю ремарку, що от українська-угорська меншина і Віктор Орбан тут ні в якому разі нічого спільного немає. Я нагадаю історію, коли Україн мали початися перемови про членство України в Європейському Союзі, і єдиний політик, який був проти, був Віктор Орбан, то українська-угорська меншина зверталася до угорського прем'єра із, не то що із зверненням, із вимогою підтримати Україну і не ставити ніяких підніжок на шляху Києва до членства у Європейському Союзі. Ясю. Що ж, пане Романе, ми також почули від Орбана і мирні пропозиції, які прозвучали у Києві, і він очікувано вирішив говорити за російським сценарієм, закликав Україну припинити вогонь і починати після цього продовжувати мирні переговори. Чому Орбан вирішив все ж таки озвучити цю позицію? Це він привіз якийсь меседж із Росії? Це спроба човникової дипломатії? Як вважаєте ви? Ну, це ж так званий угорський план, так, ми розуміємо, що вуха стирчать справді з Російської Федерації, тому що Російська Федерація, як видається, хоче, щоб припинився вогонь, так, зафіксувати ось ті території, які Російська Федерація зараз окупувала. Ну, і зрозуміло, що під час мирних переговорів виходити з того, щоб Україна віддала ще більше, так, вимагати більшого для того, щоб хоча б ці території закріпити за собою врешті-решт. Ну, ми ж розуміємо, що цей план не спрацює. І тут чудово президент Зеленський прямо сказав, що ми не погоджуємося з логікою такого мислення, тому що з Російською Федерацією ми вже маємо, так би мовити, столітній досвід домовленостей, так, і завжди ці домовленості порушувалися. Тому ми не можемо довіряти нинішній владі Російської Федерації, ну, напевно, ми не можемо довіряти Російській Федерації взагалі. І от президент Зеленський намагався пояснити, що ні,
Ми ж не проти угорського плану, так як такого. Ну, Україна ж теж хоче завершення війни. Це очевидно, і під час першого глобального саміту миру про це було чітко сказано, що всі хочуть завершення війни. Але цей мир повинен бути справедливий і заснований на тій логіці, яка не допустить подальших актів агресії проти України. І ось це от шлях, що давайте ми зараз перестанемо вести бойові дії, сядемо домовлятися, ну а там вже подивимося, як воно вийде. Це не шлях до миру. Це просто шлях до того, щоб Російська Федерація ще більше накопичила, виробила ракет, так мобілізувала більшу кількість чоловіків, розробила якісь нові плани для того, щоб продовжувати свою агресію проти України. Це однозначно російський план? Я не впевнений. Якщо чесно, Орбан, ну, як людина, яка не те, щоб дуже цікавилася історією українсько-російських відносин, так, от Орбан хоче, я впевнений, він щиро хоче, щоб війна завершилася. Я впевнений, Орбан щиро не бачить проблем в тому, щоб там Російська Федерація забрала частини території України. Тому що, ну, це не питання Орбана, розумієте? Йому тут не жити, він намагається захистити інтереси Угорщини. І він вірить, що він захищає інтереси Угорщини, співпрацюючи з Російською Федерацією. Що, типу, Російська Федерація далі не нападе на Угорщину і не вчинить проти неї акт агресії. Тобто це така політика задобрення агресора. Ну, ми ж розуміємо, що воно так не працює, правда? Наша історія це доводить. З 2014 року Мінські домовленості все це доводять. Тобто ми знаємо цей контекст значно краще. Чи можемо ми переконати в цьому Орбана? В мене є великі сумніви, тому що, ну, от Орбан має таку точку зору. Так, пане Романе, мабуть, насправді і не наше завдання переконувати в чомусь Орбана. Ми маємо свого ворога, ми розуміємо його набагато краще, і, можливо, у Угорщини зараз є певні ілюзії щодо майбутнього і їхньої співпраці з Росією, але нам своє робити, чи не так? Тому я подякую вам за цей ефір, дякую, що ви допомогли нам проаналізувати візит Віктора Орбана до України. Це був Роман Єделєв, юрист-міжнародник та доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Все, дуже дякую. Гарного дня. На все добре. А далі ми поговоримо також про агресію Росії. І найголовніший аспект цієї агресії – про відповідальність. Що є рішення Європейського суду із прав людини, масштабне рішення, яке притягає Росію до відповідальності. Це велика перемога України. Європейський суд із прав людини визнав уряд Російської Федерації відповідальним за порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму та Севастополі. У справі «Україна проти Росії» щодо Криму суд встановив, що наша держава надала вичерпні докази незаконних затримань та обшуків, жорстокого поводження, переслідування за релігійною ознакою, заборони української мови. Крім цього, Росія несе відповідальність за порушення прав українських політичних в'язнів, які зазнали переслідувань за проукраїнську позицію. Це рішення є першим, у якому міжнародна судова інстанція визнала Російську Федерацію відповідальну за політику масштабних та систематичних порушень різноманітних прав і свобод людини на тимчасово окупованій території півострова Крим. Тепер ЄСПЛ зможе перейти до розгляду індивідуальних заяв. Розгромне рішення проти агресора. Так прокоментувала рішення ЄСПЛ про визнання систематичних порушень Росією прав людини з початку окупації Криму уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокоренко. За її словами, це рішення унікальне, адже низку висновків та порушень за конвенцією ЄСПЛ визнав уперше у своїй практиці. Зокрема, це застосування російського законодавства на українському півострові, незаконні суди, примусова зміна громадянства. І також дане рішення ЄСПЛ є важливим етапом на шляху до притягнення агресора до міжнародно-правової відповідальності. Говорити детальніше про злочин і кару у студії до нас доєднується Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки із прав людини. Вітаємо вас, пане Олександре. Розкажіть, як ви зустріли це рішення Європейського суду із прав людини? Чи незадовго розглядалося воно?
Справа в тім, що якраз до цього рішення і організація, в якій я працюю, долучена, оскільки подання, які робили неурядові організації, вони були фактами доведення вчинених порушень прав людини, які розглядає саме Європейський суд з прав людини. І ціла низка справ, які були подані нашою організацією, вони так само фігурують у цьому рішенні. Справді, говорити про те, що цей суд був швидким, мабуть, не видається, оскільки фактично заяви подані в 2015 році і 2019 вони були оформлені вже як рішення і сформульовані у вигляді рішення палати. І це велика палата була суддів Європейського суду з визнанням цілої низки порушень статей Європейської конвенції з прав людини. Тому можна порадіти за те, що насправді рішення обґрунтоване, воно дуже сильне і юридично, будемо говорити так, становить підтверджувальний фундамент для того, щоб рухатися далі в притягненні Росії до відповідальності. І якщо говорити саме про рішення Європейського суду з прав людини, то потрібно завжди зважати на мандат Європейського суду з прав людини і відразу говорити про те, чого можна очікувати від виконання чи невиконання такого рішення насправді. Тому що якби таке рішення було ухвалене, будемо говорити, хоча б на рівні 2018-2019 років, то, можливо, якби сміливішим і більш, скажімо, підготовленим був до ухвалення таких рішень Європейський суд з прав людини, це і для нього так само є питанням, то, можливо, не було би ситуації з поверненням парламентської асамблеї, вірніше, делегації до парламентської асамблеї Російської Федерації, нагадаю, це було зроблено у 2019 році, коли Росія повернулася і продовжувала розказувати, що вони є такими, скажімо, найбільшими захисниками Європейської конвенції з прав людини. До 2022 року, коли Росія взагалі вийшла з системи Європейської конвенції. От якраз цей момент. Росія, виходить, не визнає юрисдикцію Європейського суду з прав людини. В такому разі, чи існує механізм якогось притягнення Росії до відповідальності? І які взагалі наслідки після цього рішення чекають на країну-агресорку? Перше, дивіться, Європейський суд з прав людини не визначає притягнення до відповідальності. Рішення Європейського суду з прав людини означають факт визнання порушення Європейської конвенції в конкретних випадках, на підставі конкретних кейсів, фактів, які розглядаються. І в даному випадку тут визнана ціла низка системних порушень, які так само фігурують у цьому рішенні, воно на багатьох сторінках з усіма викладеними фактами. І логіка виконання рішення Європейського суду полягає в тому, що держава, яка, вступивши в систему Європейської конвенції, бере на себе зобов'язання дотримуватися вимог цієї конвенції, отримує рішення Європейського суду, яке чітко визначає, що мало місце порушення, і вона зобов'язана виправити як оце конкретне порушення, так і створити умови, щоб воно не було повторене. Тобто вона повинна вжити заходів або на рівні законодавчому, тобто змінити законодавство, або на рівні правозастосовчої практики, або і те, і те. Ну і відповідно, коли виправляється порушення, то може бути призначена якась компенсація жертві порушення, що теж може фігурувати у рішенні суду. От, до речі, про компенсацію. От ви кажете, не встановлює прямо відповідальності або прямо покарання. Але компенсацію Європейський суд із прав людини, як правило, майже у всіх випадках встановлює. Чи відомо вам, у скількох із цих випадків, це, я так розумію, були комплексні? Коли ми говоримо про міждержавні справи, то тут йдеться про факт визнання фактично системних порушень державою, яка зобов'язується виправити ці порушення. От це слово «зобов'язується», воно в даному випадку майже не застосовне до Росії. Чому? Тому що практика виконання рішень ЄСПЛ полягає в наступному. Коли держава отримує це рішення, вона повинна вступити в процедуру виконання цього рішення.
а ми маємо Росію, яка взагалі відмовилася перебувати в системі конвенції. І от коли відбувається виконання рішення Європейського суду з прав людини, за цим слідкує окремий підрозділ з юристів, які знаходяться в системі секретаріату Комітету міністрів, це один з органів Ради Європи, і вони відслідковують факт виконання державою рішення Європейського суду з прав людини. І відбувається так зване закриття, якщо держава йде на виконання цього рішення, або навпаки, якщо держава не виконує рішення, то тоді відбуваються певні процедури, ну, зокрема, можуть бути або, скажімо, засідання Комітету міністрів, на яких буде розглядатися питання щодо невиконання конкретного рішення або групи рішень державою. І, відповідно, це може стати слугувати підставою для якихось санкцій на рівні Ради Європи, повторюю, по відношенню до держави-члена Ради Європи. Тобто це все відбувається в цьому клубі, який називається Рада Європи. Тепер ми маємо ситуацію з Росією, яка вийшла з цього клубу, по-перше. Вона сказала, що вона не буде виконувати рішення Європейського суду. І тут виникає наступна ситуація. А якими можуть бути умови, модальності, назвемо це так, виконання оцього рішення, яке було ухвалено на минулому тижні. І це не єдине рішення щодо Росії, тому що за правилами процедури Європейського суду, держава, яка перебувала з 1997 по 2022 рік, по фактично 16 вересня 2022 року, несе відповідальність за конвенцією за весь масив оцих порушень, які були заявлені до Європейського суду з прав людини. Нагадаю, там тисячі справ, які були ще не розглянуті, які продовжують розглядатися. Рішення були ухвалені ось 18 червня, наприклад, в індивідуальних заявах проти Росії з визнанням порушення Росією права Європейської конвенції. Що буде з цими рішеннями? На мою думку, Росія так чи інакше буде виходити на якісь переговорні позиції і ставити питання щодо ухвалення мирної угоди, домовленості якихось, які будуть означати мир. І от в цій системі домовленостей будуть фігурувати всі рішення міжнародних інстанцій, які були ухвалені і на рівні судових інстанцій, це і рішення Міжнародного кримінального суду, це і рішення Європейського суду з прав людини, які ніхто не буде скасовувати. І вони будуть визначати умови відповідно встановлення оцього або процесу мирного врегулювання, яким він буде, тому що рано чи пізно. Це може трапитись через рік, це може трапитись через кілька років, але ця умова буде стояти. І інший варіант – це, звичайно, те, що відбувалося в практиці Ради Європи. Рада Європи мала в своїй історії два випадки. З Росією це третій. Коли? По-перше, Туреччина – це часи, коли відбувалося там так само переворот ще в 70-ті роки. І далі Греція. Вони виходили з Ради Європи на певний час, там на декілька місяців, на рік-півтора – із системи Європейського суду з прав людини. Вони заявляли про те, що вони виходять, і вони виходили. Але вони всі поверталися. І коли вони поверталися, то ці справи знову їх наздоганяли. Тому будемо говорити про те, що і Росія може мати шанс повернутися до системи Ради Європи, але для цього, звичайно, потрібні зовсім інші умови. Це не питання сьогоднішнього дня. І тоді вона отримає і оце рішення, яке вона буде зобов'язана виконувати, і низку інших. Чи правильно я розумію, що рішення Європейського суду з прав людини ми, як Україна, можемо використовувати як додаткову аргументацію, наприклад, у Міжнародному кримінальному суді або під час спеціального трибуналу, який, ми сподіваємося, в майбутньому буде створений. Тобто рішення самі по собі зараз на Росію не впливають, але в майбутніх масштабних міждержавних процесах вони можуть бути як дієвими, тому що на них зможуть спиратися українці. Так? По-перше, давайте говорити, що це рішення є
першим судовим рішенням, яке закріплює факти вчинення фактично брутальних порушень прав людини, які межують і можуть бути кваліфіковані в іншій системі, системі міжнародного гуманітарного права, як воєнні злочини. А також чітко визначає дату окупації Криму, що також є важливим. Так, чітко визначена дата окупації Криму, і це є фактично фактом початку війни. Можна говорити, от для мене оцінка, ви питали, яка оцінка, це фактично було закріплення на юридичному правовому рівні факту здійснення Росією окупації, те, що називається окупаційний режим в усіх його проявах, з усіма негараздами і негативами. І от це було закріплено в цьому рішенні. Тобто, фактично, Росія визнана державою-окупантом, вона була визнана на політичному рівні в резолюціях парламентської асамблеї там, або Організації Об'єднаних Націй, але тепер вона визнана на юридичному рівні як держава-окупант з закріпленим фактом чинення нею порушень. Але тепер ці порушення можуть бути кваліфіковані як злочини, коли вони будуть розглядатися, наприклад, в тому ж міжнародному кримінальному суді, як факти вчинення воєнних злочинів. Це є важливим. І, звичайно, давайте ще говорити про один важливий аспект. Рада Європи вже з минулого року, нагадаю, Рейк'явікський був саміт на найвищому рівні, започаткувала створення спільно з Європейським Союзом реєстру збитків, завданих Росією в результаті цієї агресивної війни. І це є позиція Ради Європи, і яка підтримується фактично зараз. З 4 квітня ми знаємо, цей реєстр збитків запрацював, він створений і працює в Гаазі. І для нього потрібні так само юридичні підвалини, які будуть вимагати там конфіскації активів, пошуку можливостей наповнення того фонду відшкодування. І оце рішення, воно саме лежить в оцих підвалинах. Розкажіть, ви зазначали про те, що з боку Ради Європи можуть бути застосовані якісь санкції проти Росії. Що це можуть бути за санкції, за обмеження з боку Ради Європи в той час, коли Росія звідусіль пішла? На сьогоднішній день Росія не має прямого відношення до Ради Європи. Вона не є членом, нагадаю, членом є на сьогоднішній день 46 держав. Учасниць на європейському континенті є дві держави, це Білорусь і Росія, які не є членами Ради Європи. Разом з тим, Рада Європи є організацією, яка формує політику на європейському континенті, передовсім політику створення і дотримання принципів верховенства права, демократичних засад, забезпечення прав людини. І вона працює з усіма міжнародними організаціями, ну, відповідно, глобального рівня. Це Організація Об'єднаних Націй, регіонального рівня – це ОБСЄ, це можуть бути якісь інші організації, які випрацьовують спільні стандарти і спільне ставлення. І ось тут Рада Європи з своїм, скажімо, рішенням інституту, яким є Європейський суд з прав людини, чітко заявляє про те, що ми маємо справу з державою-порушницею. І жодного заперечення цьому, там, якими б не були симпатії чи антипатії в когось з представників держав-членів Ради Європи, не може бути. Це рішення, яке є юридично закріпленим, і воно має виконуватися. Тому тут питання щодо санкцій може розглядатися передовсім, як на мене, в можливості пошуку, як я вже казав, шляхів для конфіскації тих ресурсів, які Росія має поза межами Росії, і які можуть знаходитися, ну, як ми кажемо, в дискреції або держав-членів Ради Європи, або інститутів, які можуть вирішувати це, ну, той же самий якийсь Європейський Центральний Банк, інші інструменти, які можуть сприяти наповненню того ж самого фонду відшкодування, про який ми говорили. І, відповідно, це може бути шлях, який буде консолідувати учасників і, відповідно, доєднувати тут радше не санкції, а створення такого системного, мабуть, якогось руху для пошуку відшкодування ресурсів для відшкодування. І чим далі буде заходити оце питання, ми маємо більше юридичної визначеності і обґрунтованості, чому це має бути зроблено.
зроблено, тому що ось такі рішення, вони тягнуть за собою так само і питання, а який же рівень шкоди був завданий, як його виміряти, і це цим займається саме зараз і Рада Європи, так само через цей реєстр збитків. Нагадаю, що там заявлено до 40 лише цих елементів, які будуть, скажімо так, розглядатися для компенсації. Зараз відкритий тільки перший – це реєстрація завданої шкоди за знищене майно. Тобто це один елемент, яких буде до 40 там буде. Тобто це рішення Україна, держава Україна може використати як один із політичних важелів для того, щоб пошвидше дістатися до цієї російської скарбниці, для як аргументація для світу і для наших партнерів, чому Росія має розплачуватися не тільки політично, але і фінансово за вчинені речі. Так, абсолютно. Ми будуємо такі цегляні сходинки для того, щоб вибудувати оцей, скажімо, цю споруду, яка буде одночасно і тим інструментом відшкодування. І разом з тим ми прокладаємо шлях для створення уже згаданого сьогодні того ж самого спеціального трибуналу з питань агресії, який матиме підґрунтя, підстави і навіть методологію, як це опрацьовується на рівні міжнародних інститутів і інструментів, яким є Міжнародний суд, Європейський суд з прав людини. І відповідно використання навіть тих свідчень і підтверджених уже фактів може бути так само лежати в основі роботи і того ж суду. Зараз правозахисниця Тетяна Іванова долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Тетяно. Вітаю всіх. Отже, чому судити Путіна і політичне керівництво Російської Федерації має саме окремо створений спеціальний трибунал? Поясніть, будь ласка, нам і нашим глядачам, у них є імунітет. Навіщо створювати окремий трибунал? Дійсно, такий трибунал потрібно створювати, тому що, як показує практика, до того, щоб захистити фашистську Германію, таки створювався окремий трибунал. Ми йдемо приблизно по такому ж самому шляху. Такий трибунал Україна давно наполягає, щоб такий трибунал був створений. Зараз Міжнародний кримінальний суд займається цим питанням. І ми бачили вже, що ефективно займаються, тому що видані вже були два ордери на самих високопосадовців Російської Федерації, на найвищі посадові особи Росії. Тому я думаю, що перспектива у такого трибуналу буде. А чи може такий спецтрибунал розпочати свою роботу повноцінно ще до завершення російсько-української війни? І чи можуть Путіна, там, Шойгу, Герасимова та інших судити на такому трибуналі заочно? Я думаю, що такий трибунал може розпочати роботу і навіть виносити якісь рішення до закінчення війни. Але треба звернути увагу на те, що якщо війна не буде закінчена, то цей злочин, він має продовжений характер. І за цим трибуналом будуть посадові особи Росії засуджені не за всі злочини, які вони здійснять на території України або здійснюють. Тому що частина доказів ще не зібрана, і ми можемо зібрати їх тільки після того, як вся частина України, навіть та, яка окупована, буде доступна українській владі, українським правоохоронним органам для того, щоб зібрати ці докази, зібрати свідчення. А крім того, ще ж і злочини продовжуються. Якщо війна не закінчена, то ці злочини ще будуть і будуть. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, як правозахисниця, от в контексті рішення Європейського суду із прав людини, котре ми розглядали на початку нашої розмови, настільки от права українців, кримських татар, інших пригноблених жителів Криму стали захищенішими? Або як це повпливало рішення на захищеність прав українців, кримських татар та інших? Я, на жаль, не чула початок розмови, але, звичайно, я всі правозахисники, я уважно стежила за розглядом в міжнародних судах справ щодо злочинів на території України, і ті, які розглядалися в суді ООН, і ті, які розглядаються в Європейському суді з прав людини. Ми отримали два позитивних рішення.
Перше, це був такий маленький крок позитивний, це суд ООН. І хоч там суд і не визнав все те, що просила визнати українська сторона, і він все ж таки прийняв такі дуже обережні рішення, як сказала, він не визнав, що це був геноцид в Криму кримсько-татарського населення, українського населення. Суд зазначив, що він вважає, що це він не визнав, що це була дискримінація за національною ознакою, але все ж таки він визнав, що це дійсно політичний злочин. І хоч і маленькі перемоги там були, він визнав тільки, що українські школи там закрили, визнав, що Росія не розглядає заяви України щодо фінансування бойовиків ДНР, ЛНР, але це був перше рішення, перший суд, який все ж таки визнав, що Російська Федерація порушує міжнародне право. І тоді, коли було отримано це рішення, це було 31 січня цього року, всі юристи, правознавці обережно говорили, що це перший крок визнання порушення Росією міжнародного права може повпливати на рішення, яке ми очікували в Європейському суді з прав людини. Я не знаю, наскільки воно дійсно повпливало, вважаючи, що мені відомо, що доказова база там була дуже-дуже ретельно зібрана, і вона була настільки велика, що її туди відправляли там майже мікроавтобус, там, наскільки я пам'ятаю. Може, якось інше авто, але великою авто, тому що це було багато томів справи. І дійсно ми отримали зараз в ЄСПЧ дуже ґрунтовне, позитивне для України рішення, яким визнано порушення 11 пунктів Конвенції з прав людини, і де нарешті визнано все ж таки, що дійсно була дискримінація нашого населення в Криму, де визнано, що і права, і свободи порушувалися, і це незаконне позбавлення українського громадянства, примусове видання російського і позбавлення власності незаконне. І незаконні репресії, які здійснювались через російські суди, тобто Європейський суд з прав людини визнав, що це був спеціальний такий судовий механізм з порушенням кримінального закону по ув'язненню наших громадян України російськими судами. І багато-багато всього іншого, там і втручання в приватне життя, і втручання в сімейне життя, і там визнано, що незаконна була заборона і мітингів, і зібрання, і позбавлення можливості транслювати українські канали, законне закриття українських ЗМІ, цього-всього багато іншого, що визнав Європейський суд з прав людини, що порушувала Російська Федерація. Дуже позитивне рішення, ми всі юристи його вітаємо. І ви цілком праві, Україна збирала і докази, і аргументацію роками, і тому це посприяло і позитивному рішенню у Європейському суді з прав людини. Я вам дякую, пані Тетяно, за участь в нашому ефірі. Це була правозахисниця Тетяна Іванова. Пане Олександре, отже, рішення ЄСПЛ, як сказала пані Тетяна, це перший крок, перше міждержавне рішення. А який тоді наступний крок? Ми зараз маємо на розгляді як мінімум дві справи в МКС, Міжнародному кримінальному суді. Шість ухвалені ордери на арешт. Чотири з них видані в цьому році. У нас є керівництво Збройними силами Російської Федерації, Шойгу, Герасимов, Кобилаш і Соколов, які відповідно несуть відповідальність за вчинення воєнних злочинів і злочинів проти людяності, пов'язаних з обстрілами цивільної енергетичної інфраструктури, відповідно, як це зазначено. І ця справа, я думаю, буде розглядатися, і з нею можуть з'явитися ще якась кількість обвинувачених або тих, кому будуть виписані ордери на арешт. Перша справа, яка була відкрита в МКС, це справа щодо депортації українських дітей, там, де фігурують Путін і Львова Білова. Відповідно, вона так само продовжує бути на розгляді.
І ми чекаємо на нові справи, які будуть відкриті. Я думаю, що на кінець цього або на початок наступного року ми матимемо так само відкриті провадження або оголошені про те, що будуть якісь ордери на арешт. І відповідно, буде відкрита справа, яка стосуватиметься, ну, скоріше за все, умов тримання в місцях несвободи українських військовополонених або цивільних осіб, яких викрадає і тримає в неналежних умовах, фактично в катівнях Російська Федерація. І це може стати підставою так само для розгляду і відповідно з ухваленням відповідних ордерів на арешт. Але це попереднє рішення, тобто ми чекаємо, коли ухвалюється ордер на арешт, це означає, що продовжує відбуватися збір матеріалу, але безпосередньо сам процес без присутності тих, кому виписаний цей ордер на арешт, не буде здійснюватися. Тобто жодна міжнародна інстанція не відбуває процес, особливо коли йдеться про притягнення до індивідуальної кримінальної відповідальності, за відсутності in absentia. Цього не може бути. І це ж стосується і суду, який може бути створений з питань агресії. Тобто там процедури притягнення in absentia існувати не може. Тобто виключно має бути очний характер розгляду з фізичною присутністю обвинувачуваних, з повною процедурою захисту, тобто вони повинні мати можливість захищатися, і відповідно це все має бути забезпечено і прописано так само в всіх цих правилах процедури роботи цього нового суду. І це існує так само в відповідно у роботі і в правилах процедури Міжнародного кримінального суду. Нагадаю лише, що під час цього останнього повідомлення про ордери на арешт для Шойгу і Герасимова було зазначено, що є низка потерпілих свідків, які будуть фігурувати в цьому процесі в суді, і вони забезпечені якраз Міжнародним кримінальним судом, є спеціальна програма захисту свідків або жертв, і вони чекатимуть, вони стоять якби в очікуванні цього процесу, і з ними буде постійний контакт, відповідно, щоб вони були готові, чи це буде через рік, чи це буде через 5, чи навіть через 10 років, давати свідчення, які будуть підтверджувати факт вчинення тих злочинів, в яких обвинувачуються ці наші російські агресори. А ось зараз існує така практика в Європейському суду із прав людини, що він не розглядає справи або позови, поки вони не пройдуть усі кола місцевих локальних судів. Ні. Що відбувалося із цим позовом України? Ці приклади, котрі збирала держава Україна, українські правники, ну і, зокрема, ви, вони пройшли українські суди перед тим, як потрапити ось в цей збірний позов? Це називається заява. Європейський суд не збирає позови. Це заява. Заява до Європейського суду, application англійською мовою, гокет французькою. Але це не позов. Для того, щоб є декілька умов, вимог, для того, щоб справа була визнана прийнятною під час подачі її до Європейського суду. І одна з вимог – це вичерпання національних засобів правового захисту. Називається вона так, ця вимога. Тобто, для того, щоб звернутися до Європейського суду, треба довести вичерпання національних засобів правового захисту. І це інколи пов'язано з тим, що потрібно звертатися до національних судових інстанцій. Означає, що національні суди, вони так само застосовують і стандарти, і вимоги конвенції, вони можуть виправити це порушення, коли до них звернутися, і відповідно оскаржувати в судовому порядку факти до цього порушення. Для індивідуальних заяв це є обов'язковим, або довести неефективність вичерпання національних засобів судового захисту, або ж навпаки продемонструвати і ці засоби правового захисту, не обов'язково судового, можуть полягати в наступному. Ну, наприклад, ми зверталися до російської сторони з тим, щоб вони дали інформацію, чи відкривають вони провадження за такою категорією справ. Отримували інформацію, що вони не відкривають провадження за такою категорією справ. Це слугувало підставою для того, щоб ми доводили, що неефективне звернення, тому що немає категорії таких справ,
які б розглядалися в Росії. А якщо з російської сторони просто немає відповіді тривалий час, це вже є підстави? Відповідь, це теж є відповідь. Ми отримували такі відповіді, тому що ми працювали спільно із російськими адвокатами, які по російській території зверталися в інтересах наших клієнтів, отримували. Часто наші клієнти перебували на території або окупованій, або Російської Федерації. Відповідно, вони так само мали підстави звертатися і отримувати відповіді. І так, практично в усіх випадках доводилося проходити процедуру вичерпання оцих національних засобів правового захисту. Інколи, коли є, наприклад, судова практика, яка вказує, що звертатися там до суддів, наприклад, адміністративної юрисдикції в такій категорії справ немає жодного сенсу, тому що було там 100 звернень і в жодному зверненні не було позитивного рішення, це означає, що цей спосіб і засіб є неефективним. Але це треба так само довести. Це юридично обґрунтоване є, що вичерпання зроблене, тому що ми не вдаємося до нього, але ми в інший спосіб все зробили, вичерпали. Ну, як правило, це звернення, якщо це звичайний порядок, то це звернення суд першої інстанції до апеляції і, відповідно, апеляційна інстанція і вже є фактично затвердженням рішення, яке вступає в законну силу, якщо ми говоримо про, наприклад, кримінальне судочинство. І, відповідно, звернення в порядку або касаційному, можна очікуючи рішення касаційної інстанції, яка фактично не здійснює перегляд і не є тим ефективним засобом, після апеляційної інстанції є ті 4 місяці, коли потрібно підготувати заяву до ЄСПЛ, якщо особа вважає, що є порушення конвенційного права передовсім. Тобто тут ще потрібно і обґрунтувати, не просто вказати, що я вважаю, що несправедливе судове рішення, а яка стаття конвенції, по-перше, і друге, чому порушена, обґрунтувати, пояснити. І тут уже потрібна робота юристів, які знають практику Європейського суду і вміють працювати з цією матерією. Приєднаємо також до нашого ефіру і Геннадія Дубова, кандидата юридичних наук. Вітаємо вас, пане Геннадію. Вітаю вас. Отже, кримінальний суд, міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Шойгу та Герасимова за масовані обстріли українських енергетичних об'єктів. Як ви вважаєте, які практичні наслідки цих ордерів? Тому що ці міжнародні злочинці, вони, в принципі, не дуже то і подорожують, знаєте, зараз країнами, які могли б їх заарештувати. Отже, все ж таки, практичні наслідки які? Ну, на жаль, ми маємо вже досвід двох попередніх пакетів ордерів, в тому числі щодо, відповідно, голови Чорноморського флоту і командувача військово-космічними силами Російської Федерації. Тут щодо Шойгу і Герасимова наслідки будуть такі самі. Треба розуміти, що сама процедура, вона передбачає, власне, наявність підсудного у залі судових засідань, і, по суті, з цього моменту починаються серйозні юридичні дії, які здатні бути результативними. На сьогодні ми розуміємо, що ані Путін, ані Львова-Білова, ані, відповідно, попередні двоє, яким висунуті ордери, не подорожують в тих країнах, які готові їх видавати. Ми навіть більше того можемо сказати, що окремі держави, власне, говорили про те, що можуть зробити винятки у випадку, якщо державний візит буде здійснюватися. Тому тут ми матимемо таку саму ситуацію до моменту, поки, відповідно, або самі росіяни не будуть видавати цих людей, які обвинувачуються Міжнародним кримінальним судом у вчиненні злочинів, або якимось іншим чином, відповідно, країни, які визнають Римський статут і юрисдикцію МКС, вони не затримують їх і не доставлять відповідно в місто Гаагу для судового розгляду. Тому на сьогодні це скоріше такі попередні рішення, які мають більше символічного змісту, ніж практичного. Все ж таки, пане Геннадію, то чи означають ці ордери МКС, що якщо у Росії, припустимо, зміниться влада, то міжнародні злочинці, такі як Путін, Львова-Білова, Шойгу, зможуть стати такою собі розмінною монетою, коли їх видадуть до Гааги, нове політичне керівництво Росії, воно зможе, наприклад, просити про скасування санкцій чи про розмороження активів?
Це було, власне, давно з паном Мілошевичем подібна ситуація сталася. З африканськими лідерами щось подібне проходило. Але ми маємо розуміти також, що практика, відповідно, Міжнародного кримінального суду, вона достатньо скудна. Тобто він не так давно існує і, відповідно, не так багато вироків ухвалив. І тому, теоретично, варіант, описаний вами, він, безумовно, можливий. Він навіть на сьогодні може вважатися базовим з точки зору того, що інші варіанти сильно менш імовірні, ніж подібного роду варіант. Тому тут на сьогодні ми можемо говорити про те, що можемо в майбутньому сподіватися на те, що міжнародне правосуддя зможе досягнути своїх цілей і реалізувати закладені юридичні механізми, якими він керується. Пане Геннадію, чи потрібна допомога міжнародних інших організацій цим судам для того, щоб це міжнародне правосуддя пошвидше спрацювало? І яким чином? Загалом, в чому якби є проблема міжнародних судів? Проблема полягає в тому, що не існує такого міжнародного суверена, тобто не існує уряду урядів, який би мав відповідні примусові механізми реалізації своїх рішень. Якщо ми беремо рівень національних держав, у нас існують правоохоронні органи, які за невиконання рішення суду, в тому числі, можуть накладати відповідальність. Є, відповідно, умовно кажучи, виконавча служба, є ряд інших механізмів, які у випадку, якщо підсудний або сторона там судового процесу щось не виконує, вони можуть реалізувати це в примусовому режимі. Якщо ми говоримо на рівень міжнародного права, тут в нас виходить наступним чином. Ми або маємо можливість реалізовувати відповідні міжнародні механізми руками окремих суверенних держав, які їх визнають і які готові щодо іншої суверенної держави або їх посадових осіб щось застосувати, або, відповідно, використовувати архітектуру безпеки, яка закладена в Організацію Об'єднаних Націй, але там момент полягає в тому, що в підсумку рішення має ухвалювати Рада безпеки ООН. А там, відповідно, ми розуміємо, що є і Китайська Народна Республіка, і сама Російська Федерація, які мають право вето і можуть заблокувати будь-які рішення, які будуть стосуватися, в тому числі, навіть застосування міжнародних воєнних сил або накладення таких канонічних санкцій за міжнародним правом. Тому міжнародна система, в принципі, в цьому контексті сильно відрізняється від національної системи. І РФ, враховуючи її постійне місце в члені, як члена Радбезу, вона має всі засоби і заходи, щоб блокувати будь-які скудні такі примусові міри, які міжнародним правом передбачені. Ну так, для Міжнародного кримінального суду варто і Міжнародна виконавча служба, аби точно знали, як притягти хоча б оцих шістьох військових злочинців, котрим підозру було виголошено за діяльність в Україні. Так, дякую вам, пане Геннадію, за участь в нашому ефірі. Це був Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Пане Олександре, а чи логічним в такому разі, на ваш погляд, видається відновлення дискусії про те, що Україна, власне, і не ратифікувала Римський статут? Які тут є ризики? Чи варто просувати це питання? Чи це не актуально? Я скажу, що питання просування ратифікації Римського статуту відбувається. І зараз здійснюються процеси щодо того, щоб Україна ратифікувала цей Римський статут. Я думаю, що найближчі місяці нам покажуть, наскільки вони є успішними. Справді, Україна виглядає трошки дивно, оскільки вона покладається на основний інструмент притягнення до відповідальності – це Міжнародний кримінальний суд. Однозначно. І це як Біблія і церква, і ми кажемо, що ми цю Біблію не будемо визнавати, а церкву ми хочемо, щоб вона існувала і ось побудована була таким чином. Тобто, якщо за такою аналогією. І, відповідно, для України є важливим питання ратифікації Римського статуту, яке піднімалося, починаючи від 2014 року, коли були зроблені перші звернення. Нагадаю, ще було за Майданом перше звернення. І далі йшли за анексією Криму і збройним вторгненням в Донбас Російської Федерації, теж які розглядалися на рівні 19-го року, було ухвалене рішення, нагадаю, коли було сказано, що це частково міжнародний, частково внутрішній конфлікт, тобто це було складне питання. А Україна гальмувала з ратифікацією Римського статуту, яке постійно піднімалося. Крім того, що не ратифікований Римський статут, нагадаю, не приведено у відповідність наше кримінальне і кримінально-процесуальне законодавство, яке стосується саме оцієї частини воєнних злочинів, це 438 стаття Кримінального кодексу України. Не підписаний закон, який був ухвалений ще в 2021 році. І ми маємо великі проблеми із застосуванням судами оцієї статті,
відповідно і притягненням до відповідальності за отакою досить невизначеною категорією порушення законів та звичаїв ведення війни і відповідно неефективного, будемо говорити на сьогоднішній день, інструменту. Тому що той законопроект і закон був розроблений з врахуванням саме норм Римського статуту. Туди були закладені ці норми, і от переляк від ратифікації Римського статуту спричинив і оцей процес теж. Тому його треба теж повернути і ставити паралельно це питання. Але причини переляку, от ви як зазначаєте, можуть бути і об'єктивними. Що таке Римський статут? Це головний документ, яким керується цей самий міжнародний кримінальний суд, який має намір засудити Путіна, Львову Білову, Шойгу і так далі. Але от ризики, як пояснюють, що Росія може сама його не визнавати, але просто заспамити, закидати справами проти України. Є дуже гарний приклад, коли ми знаємо, Міжнародний кримінальний суд розглядав справу Грузія проти України. І Грузія проти Росії, оговорився, перепрошую. Так, я теж здивувалася, Грузія, до речі, проти Росії. 2008 року, так? Так, це йшлося про серпневі події 2008 року, але, нагадаю, Росія подавала проти Грузії тисячі заяв щодо того, наскільки Грузія порушувала норми міжнародного гуманітарного права і Римський статут. Відповідно, ця історія з позиції і з боку Росії є не новою. Вона готова втручатися в такі юридичні дискусії, суперечки. І там, де вона бачить хоч маленький шанс, вона бере участь. Давайте згадаємо цей ICJ, Міжнародний суд справедливості, який розглядав дві справи за двома конвенціями. І там російська делегація була представлена там низкою юристів з усього світу. Там неважливо, якої вони були кваліфікації, але вони там брали участь. Там, де вони знають, що вони програють, ну, як в тому ж самому Європейському суді з прав людини, вони просто не з'являються, не беруть участь, хоч вони запрошені до участі. Те ж саме буде стосуватися і Міжнародного кримінального суду. Тобто Росія грає як цей, знаєте, як маніпулятор-шахрай. Тобто я приходжу з своїми крапленими картами і хочу виграти. Там, де я програю, то я туди просто не приходжу. А я буду приходити там, де я буду грати своїми крапленими картами. Ми маємо надію, що їх рано чи пізно приведуть до цього суду. І справедливе завершення війни, воно неможливо погодитися без сатисфакції, без покарання агресора. Тому вже один важливий крок зроблений до цього – це рішення ЄСПЛ. І ми будемо сподіватися, що цей крок наближає Україну до торжества міжнародного права, а Путіна наближає до Гааги. Ми будемо дякувати вам, пане Олександре. Спасибі, що приєдналися сьогодні до нас у цій студії. Це був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. А далі? Є ще одна галузь, де варто Росію карати, і ми би цим зайнялися одразу із нашої студії, бо теж все це відчуваємо – це енергетика. Росія знищила 80% теплової генерації та 40% потужностей гідроелектростанцій в Україні. Про це йдеться у звіті Міжнародного валютного фонду. Деякі теплові і гідроелектростанції у Київській, Харківській та Запорізькій областях повністю зруйновані. Інші об'єкти також отримали різного ступеню пошкодження. За даними Міжнародного валютного фонду, Україна втратила близько половини своїх генеруючих потужностей. Енергетичні компанії покриватимуть отримані збитки внаслідок обстрілів власними коштами, а також за допомогою донорської підтримки. До нашого ефіру долучається Максим Німчинов, віце-президент Energy Club. Вітаємо вас, пане Максиме. Вітаю. Зараз, направду, така спека в Україні, що хотілося б, щоб якомога більше працював кондиціонер. Але не завжди ми можемо собі це дозволити. Тому що, як вже зазначив мій колега Віталій, Росія продовжує нищити нашу теплову генерацію. Ми намагаємося оперативно її відновлювати. І щоб заживити якомога більше українців і дати можливість їм трохи видихнути під час цього спекотного літа. Отже, пане Максиме, як, на вашу думку, під час цієї спеки ми, як країна, справляємося із тим, щоб оперативно давати людям можливість принаймні мати по кілька годин світла на день? Ну, я вважаю, що, в принципі, ті ситуації, яка в нас на сьогодні склалась, то достатньо непогано. Могло б все бути набагато гірше. Але треба розуміти, що саме зараз, якраз влітку, ми активно готуємось до зими, а
взимку без електричної енергії набагато складніше. Якщо там спеку без кондиціонерів пережити все ж таки простіше, ніж взимку посидіти без тепла і без світла, то, на мою думку, треба трошки потерпіти для того, щоб дати можливість атомним електростанціям перезавантажити паливо в реакторах, що, в принципі, і в першу чергу зараз ми бачимо за рахунок того, що відключення достатньо суттєві. І це пов'язано якраз з таким перезавантаженням, тобто певні блоки виводяться в ремонт, перезавантажується паливо, і плюс дуже суттєво в нас підвищилось споживання електричної енергії саме за рахунок того, що спека все ж таки змушує людей вмикати кондиціонери, підприємства більше витрачають електричної енергії на холодильне обладнання, на зберігання продуктів, тобто це все дуже суттєво відображається на споживанні електричної енергії, і системі дійсно достатньо важко переносити це. Але, як ми бачимо, все ж таки електроенергії набагато більше часу вона є, ніж її немає, ну, але все ж таки треба потерпіти. Пане Максиму, от зараз останні півтора місяці щоранку і щовечора і в ЗМІ, і в соцмережах українці заходять почитати прогнози. Коли стане легше, коли буде найтяжче? Ви, як представник галузі, можете окреслити рамки, які періоди будуть найтяжчі із відключенням? А коли має стати ліпше, у разі, звичайно, якщо Росія знову не буде завдавати своїх терористичних ударів по українським енергооб'єктам? Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити про літо, то, звичайно, найтяжчі дні будуть тоді, коли буде дуже суттєва спека. Тому що дійсно перевантаження системи дуже серйозне буде. А враховуючи те, що це якраз період проведення ремонтних робот, в принципі, будь-якої генерації, якої і так в нас не вистачає після цих ударів ворога, то, звичайно, дефіцит буде достатньо суттєвий. Але знов таки ж повторюсь, що влітку, на мою думку, це все ж таки простіше пережити, ніж взимку, холодні і темні часи сидіти без тепла і без електроенергії. Тому, на мою думку, от зараз достатньо важкі будуть дні влітку. Я думаю, що в серпні вже буде трошки простіше. По-перше, не буде такої спеки. По-друге, все ж таки атомні блоки вийдуть з ремонтів і будуть працювати на повну потужність. Ну і безумовно нас чекає дуже-дуже складна зима, особливо якщо будуть доволі низькі температури, коли теж буде дуже суттєве навантаження на енергетичну систему. От тоді дійсно це для нас випробування, і зараз усі роблять все, що тільки можуть, і з точки зору відновлення, з точки зору ремонтів, будівництва нових генеруючих потужностей, розподілену генерацію намагаємось дуже швидко запустити і побудувати. Але все одно усі повинні розуміти, що руйнування настільки значні, що навіть за умови того, що більше нічого не буде зруйновано і ми зможемо захистити нашу систему, то приблизно 2 роки в нас піде на те, щоб відновити принаймні до рівня такого, щоб не вимикати електричну енергію для населення. Пане Максиме, українська влада оголосила про будівництво додаткового 1 гігавата генеруючих потужностей до кінця, вже в 2024 році, до кінця цього року. Наскільки це амбітний план, наскільки це реалістично і чи достатньо буде ось цього 1 гігавата для того, щоб припинилися тривалі відключення? Ну, по-перше, 1 гігавата буде недостатньо, але це суттєво допоможе системі. Тобто відключень може бути, якщо не менше за рахунок погодних умов, але принаймні ми зможемо втриматись в такій, по-перше. По-друге, 1 гігават – це доволі реалістично, скажу вам так. Це на питання доволі високе, але в принципі це реалістично. Я знаю, про що говорю. До певних проєктів я долучений до їх розгляду.
Пане дуже Максиме, сподіваюся, вибачте, що все пройде так, уточню, як... поки ми не відійшли. Ви кажете, ціна питання, вона дуже висока. Справа в тому, що це затратно, це дуже дорого? Звичайно. Ну, звичайно, ну, це сотні мільйонів доларів, не гривень, доларів. Розкажіть, будь ласка, які ваші спостереження? Так, я зараз одразу вкладнюся сюди. От, зокрема, як моя колега Яся зазначала, що українська влада закликає і місцевих, регіональних чиновників сприяти тому, щоб українці переходили на різні автономні системи живлення і ощадні системи живлення. Можливо, ви бачите зі своєї галузі або особисто спостерігаєте, як відбувається цей процес переходу? Чи він уже почався? Чи є якісь порухи з боку українського суспільства? Ну, хочу сказати, що дуже багато моїх знайомих, які мають змогу, в першу чергу фінансову, зараз активно встановлюють сонячні панелі, активно встановлюють акумуляторні батареї для того, щоб забезпечити себе хоча б ті години, коли це можливо, забезпечити себе генерацією, а також накопичити цю електричну енергію, накопичити в батареях для того, щоб споживати тоді, коли її не буде. Знову таки ж, це доволі затратна історія, але наголошую і звертаюсь до всіх, хто має таку можливість. Це треба робити обов'язково, інакше боюсь, що ви потім просто будете сидіти набагато більше без світла, ніж могли би собі забезпечити ну, електроенергію, поставивши те чи інше обладнання. Це по-перше. По-друге, звичайно, багато хто намагається ставити генератори і дизельні, і бензинові, і газові. Але тут хотілося б наголосити, що техніка безпеки не повинна страждати. Тому що ми бачимо зараз, постійно виникають якісь пожежі від того, що там неправильна експлуатація, неправильний монтаж і так далі. Це доволі ну, небезпечна річ, тому до цього треба ставитись достатньо відповідально і розуміти, що експлуатація таких приладів, вона повинна бути дійсно безпечною, дійсно фаховою. Але це не означає, що це, ну, цього не треба робити. Безумовно, треба робити, але з оглядом на правила безпеки експлуатації таких приладів. І я бачу, що, в принципі, дуже багато людей, хто має змогу, вони зараз шукають таке обладнання, намагаються його встановлювати, експлуатувати і готуються до доволі важкої зими. Так, пане Максиме, давайте зараз підсумуємо нашу розмову. Зараз у нас на календарі липень місяць, і логіка у тому, щоб починати готуватися до зими уже зараз. Що українська держава і кожен окремий українець може зробити зараз, щоб підготуватися і зробити свою зиму більш комфортною? Ну, по-перше, хочу сказати, до зими починають готуватись і ми починаємо готуватись одразу після закінчення опалювального сезону попереднього. Тобто 15 квітня закінчився опалювальний сезон, 16 квітня вже починається підготовка до наступного опалювального сезону. Це по-перше. І така робота активно ведеться. Як держава робить все, що можливо для того, щоб реалізувати великі проєкти, які не зможе потягнути там окремі громадяни і невеликі споживачі, так і самі споживачі, і самі громадяни так само повинні готуватись. Треба утеплювати оселі. Ну, рецепт насправді дуже простий. І усі його, в принципі, знають, і багато років ми про це кажемо. Але зараз прийшов час це робити. Не говорити, не розмови вести, а саме робити. Утеплення осель, енергоефективне і енергозаощадливе споживання електричної енергії, безумовно. І, якщо є можливість, забезпечення себе хоч якоюсь генерацією або приладами для збереження. І обов'язково техніка безпеки вже згадана. Дякуємо вам, пане Максиме. Це був Максим Немчінов, віце-президент Energy Club. А таким був наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працювали Яся Лепка і Віталій Школьний. До зустрічі.